Привітання усім. З вами знову Міхась. І сьогодні ми з Свешером будемо наводити суету на гэтай виспі. Що тут, уже з кимсь ти воюєш? Так, там подорвал один грузовик, он просто не в той район заехал, я подумал, что ты треба пофарбовал показать своего крокодила? свой район. Это твой Да, чи мой? классно, не? Мой. Классно, не? Я так само И он теперь хочу. на Леди Гагу подобный. Амигос, ну-ка. Як ти його пофарбував? А там Где в этом ты есть... там, где в ось инвентаре ты Апигас, ось, крокодила таки, выбираешь, да, там можно закрафтить. Ну давай-ка трошки інший був. А де мой? А як його покликать? Наверх, походу. Ой, не наверх, убок, управо. Походу, управо. А, ой, здесь. Я уже забыл, яким керовать. Я уже забылся, як гулять тут. А ось мой, бегай. Ого, по 11. Покажи, де він. О. А чого ти не покрасив його? Такий гэта Ну, перапланув? гэта інший. Ну, гэта інший. А, там я ще й можна особливо перепнути, особливо пофарбувати. Да, там есть, можно разные кольоры обрать на его. Не, гэта чисто скінчики на базу пофарбовані. Так. Ну ладно. Ладно, може я просто переплутав. Так само. Make sense. Так, Так, ну добре, що ми робимо? треба ісці на некую місію, магчыма. Я вас вижу, там некая хатка, тут недалеко от нас есть. Яка синяя, ранг 5? Да, синяя хатка, там хайдаут. Синяя это наша. Ну там некая миссия, не? Не, зникла уже. Кек была. Синяя это наша вообще. Гэта просто, що я тады наствараў іх. Але мы там не былі яшчэ. Ладно, так, а што мы ў гэтым раёне не зачысцілі? Там вось два чырвоных сцяга ёсць, я бачу. Тут нават где основная миссия у нас? Нема основной? Те основная это вось гэта Зорка, Вова. Давай на основную Так. миссию поедем тогда. Ну давай, а якая она? Дзе асноўная? Зорка? Я поставил. Лова, да. Ну, да, верагодна. Прыгай. Погнали. Блять, там шестистояло задано. Да, блять. Здається, нічого ззаду і не було. Там некий вертолет прилетел кошмарить наших типов, як тільки ми з'їхали. Конечно, з нами ніхто не хоче мати справи. Ну, вот это вантажник треба було знищати, конечно. О, танк. Не, гэта мимо. О, ось гэта ворога же. Який секс. Ху-ху-ху. Не, ну гэта было прыгожа. Як ён одной рукой кіруе, не? Ну. Так, а з нами, походу, хтосьці гоніцца. Ці што гэта паказвае? Это гражданские. Ну, это ворожие были. Хрен прицелишься. Не паспееш, так хедшоты вельмі прыгожа ставіць на хаду. Так не атрымаецца. Ністэты. Як тут Не знаешь, на YouTube это видео выходит ко мне 5 авторских прав дал. Ого, а за що? Это самое, но обмежування ніяких не дав, ну типу каже, ось. Коли що то. А за що За цікаво? музику. Там, може, музика якась була Да, така? ось нагадую, яка. Бля, як з машини вилізти? Ох на ти ж, квадрат. на квадрат.
Ох ты ж курка. Так, а слухай, а нам можна тады ў такім разе стріміць гэтую музыку? Можна. Бо там есть же, напэўна, у гульне ў наладках стрімерс мод ці штосьці кшталту Ён гэтага. уключены. А, окей. Ладно, давай, ток. А, та не, это чакай, это тыя штуки Special Operation, що мы зачищали з тобой. Пам'ятаєш там, де ми були у парку з динозаврами? А, да. Тады не цікаво. Так, А где тады основная миссия? от я теж дивлюсь, не бачу. А, подожди, чекай. А, я побачив. А, во. Походу. О, давай Ні. сюди. А, так ми вже на миссии. Не? Ну, вона Розмовляй показує, з що ми гэтым. під цим на неї стоїмо. Розмовляй ви з гэтым. А, ні, це Якими? не гети. Це не гети, вон там. Вон. А, ось гети, да. Ми не можемо я почати йому- миссию, бо ми вже на миссии. Так, а що нам треба виконати? Чекай, ми ніякий грузовик не повинні були там залутати? Не ведаю. Я не пам'ятаю. Слухай, у мене чомусь ці... Я подожди, пам'ятаю, що ми стій. півника скрали, і ми потім вігнулися у гэту лагерь, чи ні? Вігнулися, напевно. Ну так, повернулися. Во, бачиш, виконали миссию. Так, ну да, просто треба було закрити її, точно. Да. Гульці ти їм іще ми. Так, півника скралі. Ну ось, овер ізі якась ще Є отрималася. ось нейка бот Тайс Application. ну, це- Тоді недалеко. Де? Я не бачу її. Я поставив в эту самую. Я бачу кропку, але там я не бачу ніякої місії. Не. Угу. Blood Ties. Ранг 4. Ні, почекай. Что еще тут у нас есть цікаво? Не, бачу, Blood Ties, просто вона чомусь не підсвічується, але коли навожу туди курсор, і воно пише назву. Капець, як дивно. Ну, поехали в той блок. Подожди, а Заодно тут вам можна тую- полететь. В Тут мир- ПВО не Не, маш, не поехали маш. там, погляди, там с рынок поспегаем. Ну, погнали. Не хочеш по поветру літати, як птушка? Не хочу. Так, а де ми запаркувались? Мы что так? Вон бачу. Блін, прокачав тачку так, що за кулемет уже не сядеш. Ну, можно іншую обрати. Не, можна просто інший кулемет поставити, щоб можна було їм керувати. Так это Бо гэта всё равно мусить бессенсовный. быть іншая тачка. На эту тачку так кулемет не ставится. В этом сенсе. Ну тоді я голом суну. Это типа гоночная. Типу, как руки на руле были. Ну, Я понял. Ах, ну що ж. я пожал ее. Так, за скринькой. Какой? Не туди побіг. Ага. Тут зашинено. Зачинено, Тут шукаем ключи. некий кей треба. Спочатку пише. Чекай, а може вот здесь есть гэтый кей? Ці нам... ну тут можна полутатися, до речі, непогано. Що тут? О, шалом некий. Ну-ка. У меня некие катушки упали, а не шалом. Ну, конечно, другого уровня. Так, ну, верагодна, нам трэба спачатку расхерачыць гэтую базу і захапіць. Вось там вот гэты плакат. А яна не наша? Не. А можа і наш, я не ведаю. А чаму мы тады ўнутр зайсці не можам? Нам патрэбны ключик. Да, дзе его тады знайсці? Мусіць быць не дзесьці павінен. побач. Ну, от я таксама мяркую, але...
Мабуть, можна залізти ніяк через дах? Ні, це ні. Не, ну она тогда не просто писала, что зачинено, вероятно. О, почекай. Я что-то... А, нет, это некий хантинг спот. То так танк приїхав. Хавайся. А що почалося? А, я танк выгоняю. А, да? Все, нема, уехал. А я не Я бы навод сказал, отъехал. Так, это металл. Ну, я тут сусідній будинок обшерив трошечки, і тут нічого нема. Ну, принаймні не бачно, що щось було. А може це треба було у якогось непіся залутати, коли ми тут були, ні? Блін, я хотів бахнути. Ну, мабуть, але я на мості зараз з'явиться, ні? Ну, як бицем би так. Так, ну тут Так, у тебе колітісті є? буде, то тільки в этом будинку, правильно? А, я там уже був. Ага, ось катушка нейка есть. Что у меня есть? Блин, что-то мне подается, Максима его здесь вот так вот в траве, в кустах завалили далеко. На дах можно И- залезть. І тому ми не бачимо. Може у лодки в этой щось є? Не, я там глядел так само нема. Ай. Ученики скам. Так, ладно, эксперимент. Пошли, я открыл. Чим ты открыл? Гранатометом. Нормально. О, Скорпіон автоматичний пістолет. І вони кажуть, нам ключ потрібно. Погляди, який у мене шлем, ти поглядів? Покажи. Ні, а де ти такий взяв? Ну ось мені зараз, коли ти Офігенський. там щось і собрав. Офігенська, а мені ніякі катушки, блін, дали всрати. А він з двома історичками. А мусить бути з чотирма. Ну, кривненько, кривненько. В таким разі, чекай, а да, я погляжу. Инвентарь. Ну да, мне дали, короче, некие принтинг материалс. А нахера они мне треба принтинг? Ну, как мне Типа, что печатать что-то на 3D. Ну так. О, бегуть до нас. Где? Где? Сюда иди, бегите, бегите. Так, і ще хтось тут був, ні? Все, так ми що-то хутко їх б'ємо. Ми ще навіть не прокачались. Поехали. Давай, заскокуй. А куди? А тут побольше, тут пешкой можно сбегать, так. 140 метров, А, ты хочешь... погнали. Давай. А там ще з іншого боку некая скринька. Супроцьлегла одразу. Привітання, вітанки, добрий вечір людям. Всім вітанки. Гэта Far Cry. Пробачте. Діма, дякую за ружу. Я одразу я чомусь не почув, чомусь не спрацював тригер. Що ружечку дослали. Я гулом я забывся, что я стримлю, пробачьте. Сижу просто, гуляю, кайфую. Ну, у меня тут в чате налетело. Опа, некий Севенов дало. Так, чекай, тут где-то кто-то есть. А я не бачу, кто и где. А, вось, бачу. Это Не, ну как я, гранатометчик. может... А собаку я не трогаю, и она меня не трогает. Але вона чіпає мого крокодила. Не треба було гризти моєго поко-моко.
Чи як там Покомоко. тебе зовуть? Буду його називати Аміго? Покомоко. Не Не, Аміго. Покомоко мне больше подобається. Аміго, да, в оригинале. Але Покомоко мне больше подобається. Так, що, десь скриньку залутали може, не? Да, з мапи яна зникла. Ну, що то не? На даху нічого нема, да? Де там з другого боку, то що? Там супрослеглого одразу А, було. там он бегает. Ну, это не... Ну, давай сбегаем. Так а що побіг. там? Що не так? Не, все так. А, да. Лібертат Крейт, да. На кони, на кони. Так. Щоб більше не каталося. Тільки ми можемо бути на коні в этой хуйні. А оно не сверху. Ой-ой-ой, что там вечеринка и без меня. Подъезжай ближей. Засвойте чужие. Не, чужие. А чому Блин, так не долго. цеплял? А я не ведаю. Что-то просто быцем бы не залічило. Хер его ведаю. Все, ты взял той либертат крафт? Не, я даже не добег до его. Я прибег на вечеринку до тебя. Как побиться трошки. Мгм. Ага. Ну, тут не все так просто. Тут треба на крюку трошечки полазить. До гори. Раз. Так. До гори. Два. І потім, напевно, сострибнуть треба буде. Так. Ага. Ага. А як тут його отчинить, курка? Так, і що дала? О, ботики дала. Мне Ніякі. некие джинсы Але у- дали. Дало. Ну-ка. Але у меня такие есть уже. Что за джинсы? Так, а на якую... Ти не Що пам'ятаєш, то на є якую інбокс відкривається і- гэтий парашут? Она нулик стоится. Ну, я тобі Automatic повірю. repairs vehicle. Ого. Автоматично. Бля, серйозно? Там не Автомат- така велика худкость була, як я розбився. Ну, вітанки. О, привіт. Я просто одразу в машину. А где там ГТМ-ничи? А, ось сразу. А на Ньюзад нам треба було їхати. А я одразу зліва тут така. А, все, я побачу. Київ все одно не бачу. А, все, ми на Йойбицем знаходимося. Все, ми тут тормозі. Send me фото. Якое фото? А, наверх треба залізти. Ну, Так, а тільки фото в чого? Нам треба фото чогось і зробити для когось? А, не, нам назвали фото. В этой вышке. А, Вот, я бачиш. So why do you want this guy so bad anyway? El come mierda checks all the tobacco leaves for the чому video. хочеш так стати гэтага We fuck up гостя? police, we fuck up the cancer drugs, we fuck up Napoleon y Pequeños operation. Коротше, ніякі ліки там у його. Not a hit. How you wanna do this? І Антон його Kill любить. soldiers until we find him, And then? and then we kill more soldiers. Simple. I like it. Ну, коротше, будемо забивати ще більше і більше. В тебе 30 фпс трансляція? Не, повинна бути 60. А що, зависає? Так, давай-ка я погляжу в телефончик. Подзначаю цілі, мабуть, буде простій. Ой. Блять, що я зробив? Ти вже там? Я сподіваюся, ми не будемо починати місію на ново, ні? Ні, це За не мене. обов'язково стелсом проходить. Ні, я просто розбився так і що. А, ну это нормально. А, это ты кричишь? Так. Это я на земле лежу, помираю.
Я думаю, хто кричить? Да, я чомусь вирішив поїхати на зіплайні, а потім таки думаю, гарна ідея чепитися на полові путі. Типу, ну вже невисока, якби. Чому, собственно, і ні. Там центри щось не позбігали. А як присідати? О, На R3. Не. На нолик. на это, да. На кружок. На кружок. -1. Блин, ну а в контре Авикс перший дамажит. Ой, дамажит, забиваем. Это не авик. Мне до речі, вообще шротник с тройным приближением. Как хатно. Ого. Не, у меня не такие крутые. Я не ведаю, насколько эффективно так шротником стрелять. О. Здається, наш зауважили. Ну, ой-ой-ой. Ой, там мені ж тяжко приїхав. Я займуся. Так, у тяжкого ще є холспойнти. О, там вертолет тяжкого нам нема. таку стоїть. Коли що. Блин, не могу поймать. Типа. Блин, а чему она не достреливает быть собой? Вітаю, Станіслав. Вітанки. Не, тут все ж таки ближнее, лепей вот так. Ти на мого пока-мока не подимай зброї. Ой, гранату блядь. хтось кинув. А тут коли зброю міняєшся, на сама перенабивається? Ні, здається, ні. За пулеметом сидіть, гляди. А пулемет и крокодил уже загрыз. Ну. А, геймпад на этой. А як усять? Я не можу сісти за это пулемет. О. Так и не взрывай Да, его. выбухни. Зараз я отбегу. Так, а тут что? Что-то. О, привет. Бля. Ви крутые хлопці, вам тільки фільми по-білоруськи озвучують. Ну, хіба так? Дякую. Так, де хто? Нам треба форсаж озвучити. Після вот этой хуйні. Ми досвіду вже наберемося. Ну. Для екшонів. Мне ж я по этому джипу трапляю, а його здоров'я бицем би не отнимает. А ти по ком стріляєш? О, я бачу, тут ще чоловік. Подожди, а той танк уже ж все. Ему Нет, конец. там джип Ты по чем о, стреляешь? По джипу. А, джип. А, ну и он дымится уже. О, еще один стрел потрапить за 108. Так, у тебя там, здається, сбоку, не? Не здалося. Да Всё. выбухни ты, бляха, ну. А ён горить, ён не одразу буде бух робити. Так, нам подається ось на той вертольот потрібно, так? О, тут так чекай, тут некий лут. Тут вот хапаю. Давай поутаемся. Это есть. Это есть. Набойчики. Нотаточки. Ну во что в этой хуйне нотаточки? Я так само не розумію. Хто тут читає? Мені це агулом сильваю до Far Cry читати не вмію.
Може бить, може бить. Це Целевая як аудиторія Ubisoft це як з цілком. форсажем. Магчыма, там нічого і не написано. Вони просто так додають. Ні, там написано, їх можна читати. А ты этот... Блин, вылетело с головы. Забывся. Shadow of Medals гулял гэта? А, не демку ось это? Ні, Да. Не побегал еще, не поспел. А, Не. блин, у тебя ж... не особо. Я думаю... У тебя же это не ПК, ну не ПК, я таки понял. Ну, у меня ноутбук Верогодно. На ноуте, да. Ну, я где? думаю, може уже поспробував. Я зато ось усі демочки побігав, які на PlayStation були, там Darwin's Paradox. Пришпільна Як тобі? демочка. Файна, у меня видосик есть на канале. Так. Ігри Треба є ще. подивитися. Прагмати Опа, демка була. текстури. І я даже поспідранив трошки. А як тобі прагмата? Ну така, бля, я нам є, не відео, те саме. Контрол нагадує. Да, а мені Сеттинг чомусь усі дивім, це... а ось гуляється як контрол. Ну, гуляється, да, але от чомусь по атмосфері, типу, то, що там ти з этой малой бігаєш, быццам би як у God of War. Кадавор. Ну, не ведаю, чомусь мені так, іменно сюжетная Мабуть. атмосфера. Так, ось гэтую Менавіта не нотатку берем. геймплейная. Neatly write and not. Improve production operation. Increase capacity utilization. Increase efficiency. Build new facilities to achieve desired production rates. О, де ти, до речі? Capital expenditure. Trim Що я fat тебе не бачу? Ти де? without cutting corners. Коли стола стою. О, я тебе не бачу. А ты где? Я в внутри. вертольоті. Не, я внизу, внутри. А, А, ты внутри в вертолете? да, я вже залез. Я тут и Що коннотацию такое читаю. читать? Каже, що такое читать? Гэта калі буквы ртом вымаўляеш, Это вот Але то, что я буквы- зараз зрабіў. але але буквы Алехандро перед гэтым Монтего. напісаныя на паперке. Been hunting your brother this whole time? Who the hell are you? Why didn't you just tell me? Alejandro, come on. We're going Алехандро, Алехандро, іди сюди додому. Джанко Мане, да. home. Ale. Але, ну, Ого. зараз не дасть піздьов. Нічого собі. Гэта дакладна брат і сестра, не? Ну, я пайшов. А гэта Жорстко. кислота? I'm not going anywhere. Що ти зробив? Told you before, and I am telling you now. Нікуди не пойду. Заўсёды к тебе паўторваў. Спадзяюся, гэта не хімікаліі нейкія былі. True. Napoleón el Pequeño Ну, is a slave я driver. так само He's спадзяюся, fucking што гэта loco. проста вода. Trying to kidnap me. You change your name. You change your uniform, but you are still a Montero. And Papa still got a machete up his ass. You, А яна так само Монтего? like you did when you were 5. Да. Яны, здаецца, все ж таки брат і сестра, тому яны так все, ну, так на себе поводять. Зробив яшчэ горш, зупиніся. What? You are going to stop me now? Papa is sick. Да, папа є злий. Да, докладно, гэта яго сестра, а ён яе Papa брат. gave up on me a long time ago, and you know it. Караце сказаў, што ён вярцеў гэтага тату свайго на адным He's a месцы. bitch. No? Да, радзіна есть припіжная, яна сказала Split трошки. up. Ну так. Not a word about this to Papa. Ні слові Ністоти. кажи папі. Радзіну не выбіраем. Так, Так, Всё. що ми робимо? і що, і нас кинула з криші, де стояв такий гарний гелікоптер? А що це за сломо включився? Та внутрь не заходив зовсім? О, 10 монет додали нам. Ні, я внутрь не заходив. А що, там що-то цікаве? Нотатки. Walk Ну, давай supply list. подивимось. Але ж їх читати треба. 2550 C, 6 hot plates. Ну, може тим 6 Improve гарячих тарілок. production. Кого?
Something for the Ого. fridge. That I know the real story. Мама Цита, Наранча, is always good. Ізопропіл. Ізопропіл Мне, треба мне, тут. мне гэта ні пра што не кажа. Still family. Верагодна, яны Ти не робяць ведаєш, що бомбу. таке ізопропіл? Не. Чекай, а калі тых гражданскіх заваліць? Яны ўсё ж такі працуюць на дрэннага хлопца. Так, калі ты будзеш рабіць дрэнныя рэчы, з табой будзе ось так. Ось так Do будзе. not kill civilians. Wasn't Поняла? Поняла, не рабі нічога тут. Все, ідзі домой. А ён все равно стары быў. Ну, я просто паказаў ёй, што не трэба працаваць на дрэнных хлопцаў. На густава Фринга. Ну так, я аднаго такі забіў. У якасці урока. Так. Так, ну што, мне здаецца, мы тут все выканалі, да? Ну так. І яшчэ ёсць такая думка, што тая дзяўчына, жанчына, кабета кінула нас з верталётам. Так, яна злетела на ім. Ну, У нас капец. новая місія у гэтым галоўным будынку. Sundown называецца. Да, зараз было бы файненько полететь на Бля. вертолете. Написано, что мой партнер помер. Да, я такі трошечки. Оказывается, калі на гэтых крылах лететь, то можно разбиться. Бо, Оказывается, калі не гравитация раскрыешь... забивает. Да, калі не раскрыешь... Гравитация забивает. Губить людей не пиво, губить людей гравитация, да? Да. Яшчэ ни один человек не помер от падения с вышыні. Усе померли от удара об землю. Ну. Тому, бойтесь земли, а не поветра. Это так зараз. Месяц. О, тут касальник есть. Ну, Там- тогда нельзя зайсці. Там напэўна. указание-то. Ну, то хай сидит человек, ладит свои справы там. Так, а мы не можем выкликать геликоптер, не? Здається, не. О, гляди, там миссия есть. Маленько. Давай, ну это некая сайт-квест, не? Ну, так. А, не, это просто вот этому в голову дать треба. На И всё, которого виконали. высвалить. Gracias. Рация. Но проблема. Колись в мене була колись. Як з гэтых револьверів смачно в голову давать? Хто, де? 10 лет уж стреляет по нам. Де. А я не бачу. А, Я вось, так само не оттуда, з того бачу. боку. Вонь. Десь Знаєш, в цього по кустах хто лісу бігають. сидить? Уже не бегає. Там їх шмат. Ну так. Блін, так ще і не бачно їх? Ну, Мехиканские будни, так, а с них не хватает тако у руце. вось гэта вось сям'я хавае ў сабе гэтых сам у падвале. Так, ну, мне здаецца, мы тут всех забили дрянных, не? Угу. Мы можем вырушать у іншай этой. Point. А, вось еще подъехали. Так, ладно. О, курка, да скольки можно? Ой-ой-ой, это ты добра мне даў под ноги. Это было прыгожа. Небяспечна, але прыгожа. Трэба заўважыць. Гэта Я было думаю, что я сам прыкрыццё. отличу. Так, ну что, погнали. Мексиканские будни. Лечу на вакациях. А, ты уже и кропку поставил. Як файна. Але б так, конечно, калі быў бы геликоптер, было б файна. Просто праз гару Ну. пералететь и все. Гэта чужинцы. О.
Ну, ти жорсткий. У меня это самое. Джинсы, які я знайшов, я не ремонтуюсь машину. В сенсі, дайте мені такі джинси. Мені так само треба. А ось є такі, які заправляють її. Ні, це майтки вже потрібні, такі, які заправляють машину. Вийди сам заправся свого швану. Да. Залей у бензобак. Ні, там ти просто коли садишся, вони, ну, со шлангом одразу, типу. Да. Или мы уже этого кабана будем есть? Мені здається, ти його вже пережарила. Засмажила його до How many золотистої. times are we gonna build it now, Papa? When does it end? Camila and her family. I say Call we me cut our папа. losses. А, так вона папа називає усіх просто, хто старейший за її. What's going on? Jose got our people. He's gonna hand them in Verdera Square. Their own fucking fault they got cut. No. It's your fault. Ну, коротше, це і є вина за що-то. Тільки я не розумію, за що. From us, but you never Это ты, в общем, винная. get faith. You have to give it. А, бо я його ніколи не слухаю. Вот А вона так. каже, що мені не подобається тебе слухати. I know what that's like. Smoke pack. Us 5. А вона, коротше, говорить, що малая, глупая. Вот это вот. It's going to have military. We will need eyes on them. Well, the church got a bell tower. You can see everything from there. Stay the night in the tower. Коротше, треба їх ніяк оточити. You get up there. І ось є кропка, за якою все бачно. Elite rifle with a high power scope. I'll plant the gun. Miguel, me and Camila this. Коротше, танк підгонять туди. Ой, Radio tower. танк подається. Нам треба снайперка, я сказал. Мы в нику вежу зараз залезем. А, клас. А у мене є якраз снайперка гарна. Пропоную на вертолете полететь. Подожди, your microphone is unmuted, but has no signal. А ні, ну, мені здається, чутно. Чутно. Це ніякий баг вискочив. Чатик, напишіть, чи чутно мене. Ну, здається, чутно, бо я якраз тут розмовляв з людьми. Тому, вірогодно, Так, а где це тут баг. выкликать-то это самое? Самолет, вертолет. А, вон. Самоліт ось. А ти на самоліті хочеш? Полетели. Ну, давай. А только один у нас есть. Ну, так. А тут ще ніякі баги. Идея? Улетів, напевно. Там корова з'явилася. Guide can be delivered. А, не може бути доставлений чомусь. Окей. Максима за гэтай місією нельзя, бо нам треба туди пешим. Шкіндер бігати. Вертолет может. О, а вертольот можна. Ну, на этом дякую. Дякую, що не пішком. А, все добре. Дякую, Станіслав, дякую. Дякую, що не пішком. Давай, так як ми у облоках, послухаємо ось цей трек. Так і я його, на жаль, не стати ніж. А за это не дадут эту самую? Не, я думаю, нет. Ну, маленькая это. Ну, такой якости, мабуть, и не дадут. Да, у такой якості. У такой якості Максима ще і штраф дадуть. О, мы такие спасен. Над полями некими летим. Ну, тут вертолета, конечно, дивное керование. Аркадное, Ну, воно аркадное простое зачем? достатково. Або Односно аркадне. простое. Я ось коли учився в Сан-Андріасі льотати. Там було інше, там трошки тяжей. Там було нормально зроблено, а тут нечто. Ну, я чув, що у Америці можна отримати ліцензію пілота навіть після Сан-Андрес. Да. Так мне уже может дать. Мне там 1001 на лету. Але ти не в Америці. Where's Carlos? He's busy. Can you get to the bell tower? I think so. Good. I left the rifle up there for you. Stay low. Don't let the soldiers see you. Okay. Так. Да. Как думаешь, они побачать нас? Или мы ось А. так залетим?
Я думаю, я просто здропнусь. Ой, я нас побачили. Здається, у нас не отрималося стрілу. Objective failed. Оп. А нам надо было стелс? Який стелс? Хто придумав стелс у Far Cry вообще? Ну, подкралися незауважно, я лічу. Бог ты ж щит, а меня уже завалили. А я не зрозумів нават, як я всі хелспоінти згубив. Я кричав на першым паверсі одного із маёнткаў. Де? А я... Пакуль що притискаю нервова Х. Але могу спектрати просто зайсці. А я одразу... Чекай, я одразу Не, повернуся, ты не коли... помрешь. Ты не помрешь, Калин. Натискай спектраты, запросто. А, не, все, я помираю вже. Не поспел. Та нічого. Білоруські ніндзя на мінімалках. Ну, що-то у нас є. Асасіни, я б навіть сказав. Ой-ой-ой, господи, пробач. Снова никакая пропаганда. Ну. Выключите ХТ-БТ. О, я некий ключ знайшов. О, Бел Тауэр. Так, а на вулиці бицем би нікого нема. Граната. Хто кинув Ми не граната? можемо залізти. А сюди можемо? І сюди не можемо. Який ти сумний. Так. Їх уже наверх хипанув. А ти так само сюди йшов, да? Я Ну. просто по лестнице на вулиці була. Я пішов, Ну, коротким поставься, шляхом. поставься, все нормально. Постався, все добре. Ніхто нас не Вертолете заважив. прилетели, одразу увижу. Не, коли б ты не катапультировался, то мы поставься, пройшли бы, нормально все было. Я не кожен день, а Михач амаль щодня стрімить. Ти можеш, до речі, зайти. Бо ми разом стрімимо, він стрімить на Twitch тільки. Так, ти ж на Twitch тільки стрімиш. Так. А ось ти можеш Я зайти викладаю до мене на записи, подай на трансляцію. YouTube. Ось ще, да. І знести його, коли хочеш. Підписатися, але на Twitch. Ну, когось тебе вешать на танки будут. Ну, на танку це прям жорстко. As punishment for their crimes. А як яни його схопили? Ми ж його тільки що бачили. Ну, я, видать, сам пішов до їх. А вони такі, ні, ти придурок, ти нам здразив, ти нас не вартий. Але на танку повесить, это, конечно, жорстко. А набойчиков нема. Нам зрадили. Опа. Ах, это пастка. О, сенсі, а як це так? А, їй адмислово дали говняну гвинтівку? Ну. Ох. Короче, тут мясорубка лютая. Чекалося, що все буде тихо. Да, от початку було зрозуміло, що ніякого стелса тут не варто чекати. Блін, було б епічно, коли б я йому голову знес просто. Te pierdo, cabrón. The tower, you idiots! Ой, Опа, танк. У тебя есть гранатомет? зараз їбані. У його бомба. Бля. Воу. Ось гэта было Бачка мега взорвався. епічно. Да, чому він просто не скинув бомбу? Ну, був уже час. Не, глупо, не? Ну, глупотство некое зараз відбулося. Ну, таке самоахвірування, дзеля чого, не дзеля чого. Глупотство.
Я, до речі, не зрозумів, де ця бомба була. На гэта на пленнике? Ali's gonna die. Да, на руках у його вона була зачеплена. Ён Він скинув взяв просто пленника, а ножом сам зрезав. I got him. You Ага, и скинул пленник. А не проси бомбу скинуть. Я думав, він переблитав. Переблитав. Это видиш, як Ну. видернув чеку і кинув яє. Так, Да? так. Да, все так. Это я як раніцей, коли не висплюсь, яйка розбиваю в сметницу, а шкарлупки кидаю на пательню. Нормально. А потом такие, блядь, что-то не то. Я пойду їх обойду з якого-небудь боку. А я на дах. Put that weapon away. Я займу вишейшу. О, та тут у меня лут ще не залутаний. Треба зайняти кропку повишей просто. Блін, а як ти сюди на дах вийшов? Там по центру. А, А, тут нельга вже. нам у центрі треба. Ні, там можна. Ох ти, шкурка. А, чекай, а хілиться. А, на трьохкутник. А що з цим Господи. полоненим? Взять його. Я його взяв. Так, а где я, блин, куди мені бігчи? Where are you? This place is hotter than the devil's balls. Сука, чо хелспойнту, я в цю обойму з калаша висадив. Okay. Ти спускайся Що вниз, взять? допоможи нам. А, ти внизу. Так, а я, Ні. да, я тут, я просто там зверху. Ну тут нікого нема. А, ось тут хто-то. Бля, хтось ці гранати кидає. Так, і тут ще якась скриня. Опа, що то далі? Ганпаудер. Так, а, нам треба його просто винести отсюда, так? А Мгм. де є звук? А у сенсі, а гулом звук анімації мене таки не чутно. А мене чутно? Ці гука гульні нема. Ух ти, Ой. зловив. А, все єсть. Добре, дякую. Дякую, Станіслав, бо я вже спужався. Да бля, хай на гранати кидають і кидають. А де? А, я бачу гранатометчика. Я зараз його здиму, підберуся просто ближей. Що вона хоче? Ой-ой-ой, мать! А я мощнее бить могу, не? Оп. Я її навіть не зауважив. Almost there. Так, ти можеш, до речі, за мною йти, я тут розчистив трошечки Мені шлях. треба за її йти, вона повольно йде. А, ні, так, ну ні, так я наперед просто бігу туди, куди. Я ведаю, але вона без мене не йшла. Тут граната зараз йобне. Йобнула. Я не зател, бля, это гранати кидати, до речі. А де, куди? Бляха, знову я не побач зірена. Подожди, там чекай. Куди не бігає? Ось тут. Сюди. Я тут Я трошечки напіхаю, я захищаю. знаю. Ну та нам чому така і єсть. Опана, там танк позаду. Так. Гэтую бульбу гляджу стрім. Гэтую бульбу. От, то смачного тобі. Наперед уже. Жадаю. О, Я б так само зараз бульбочки поїв. смачно насамрэч. їсти, да. Блин, я тут зараз подумал, ты так написал, что я уже тижня полтори бульбу не ел. У ніякім вигляді. А, ні, ладно, вчора ел внутрі шаурми. Я вчора шаурму замовляв собі внутрі з бульбою. Я просто лічу, що шаурма повинна бути з бульбою внутрі. I'm pushing this piece of shit as fast as it can go. Ай, блядь, бесить, не. More up ahead. Ти за кулеметом? Екзотично. Ну, не, ну так. Не, я не за кулеметом, тут нема кулемета. Я за автоматом Калашникова. Угу. Бля, я не можу. Блядь, это долго.
Але мне вось не хапае чамусьці ў Польшы няма каб у шаурме была адначасова і бульба і грибочки. То есть ёсць асобна, калі грибы ёсць, ёсць асобна, калі ёсць бульба. А як бы смешаць, ну нельга. Не здогадались. Мы приехали. Ну да, але ж гэта капец як смачна. О, Слухай, а можешь я- почекать штурмовую пехоту меня, бо я трошки выпал. Ага, не я ж за кермом. Ох ты ж, блядь. Я бегу. Я так само сижу тут така. Ох, курва. И законца Ох, высунулся. курва. Марш-бросок. А можешь Я не завалить могу этих метить. типов? Я их машину заберу. Так не я. Я сижу за пассажирским. О, так Ах ты ж. А скажи ей, как это притормозить. Капец. На коня сідай. Так а нема, я не бачу ніякого тут. Блін. Курва. Я бег хутчэй, чым мог нават. Ну што ж. Я не спадзяюсь, мы паштурму. просто зараз пачнем адразу ў самаходзе гэтым, у Ну будзе. так. Ну вось, да. Я вот сижу на пассажирским. И у меня А меня вельми просто обмежованная меня в буду пляж. закинуло. You partner has spawned. Все, файно. У меня написано... у меня быццам бы ты... Прикол, а хто кіруе? Кируя. Кто кируя? Мужик некий. Ну это. У якого собака, здається, була. Прикол. Бо я з жанчынай і гэтым чалом у будзе сижу. Што? Что на меня с гранатометом? Давайте по одному, колесочка. Where's Carlos? We lost him. Ой, он нам Да потрапит. ладно! Просил гранатомет отримливай. А можно мне пересесть куда-нибудь? Я б так само перасеў бы. Бо гэта ж это не вельмі занадта небяспечна. Але не, можа калі мы тут дваём былі б, то мы б добра адстрэльвались. Нам бы выстачала моцы. А чаму оно не выстрелила? I see them. У чым прикол? Я два заряда выпусціў яго, яму да фені нічога не выбухнула. Ты их Ну што, мне халасты выпустил. ці хіба? Хіба халастыя? Ты их у меня выпустил. Да, пробач. Але ты так само не выбухнул. Не, слухай, вот я зараз кидаю, оно нифига. Что это за прикол? Вот, зараз О! выбухнул. Да бляха, я полечу сегодня чи не? Не-не-не, гранатомет. We lost him. Так, надо попалить трошечки. Попалили. Так вот, тут колесо. Мне треба было назад повернуться, я, магчыма, бы сел на квадратный цикл гэты. Так, шо, дзе? На гэтага нават не варта вытрачаць набоі. Так, а калі присесть, то магчыма менш дамажыць будзе. Я щитом тебе прикрываю, или что? Дякую. Я за тобой, як за металічнай сцяной. Stay with me, Ale. Stay with me. Блять. Это я тебе завалил? Нет, Те. тут все выбухнуло. Ну, с машины сгорела. А я вижу, до речі. Не помер. Так я не помер, но с машины взорвал. Ах ти ж. І що, знов спочатку? Не, здається, не спочатку. Спочатку. Спочатку? Знову коли починали. А де хелспойнт і нашого грузовика? Я щось не бачу. Не ведаю. А мабуть, коли я буду сидіти внутри у своїх штанах, я не буду їх чинити? До речі, я ж так само можу чинити. Напевно. Ні? А може і ні.
Вітаю з Жодіна. Вітанки, вітанки, Лявон. Вітанки. Вітанки з Як там Варшави. справа у Джодіна? Як справи у Жодіна, так? Фрай-край. Фрай-край. Ну так, спочатку все ж таки. Ну было б весело, коли б Far Cry у Жодіна був, не? Снег есть. Ого. А у нас тільки дощ у Варшаві заливає. Блін, а я не можу їх зняти. Ти спереді. Тебе треба. Stay with me, Alex. Stay with me. Так. А, можна починити гэты? А, до речі, його нельзя чинити. Ніяк його не підправити. Stay with me. Ой, капець, у мене в очі втікають. Паска по правому боку. Ні, А я не бачу нікого по правому. я на радарі, ну нема. На радарі була червона теж. А, ну Червона тут зараз повинен хтось пляма. бути, мені здається, ні? Ні. О, гляди, там некий Слева, хеликоптер слева, висит слева. сверху. Где? Пам! Ой, я только перезаряжаться почав. Але недалеко, не з нами не... А, это хеликоптер, чекай. А я не летить за нами. Йому шистка єдна. Була б Може, прикольно, пізніше хоч ручейок у нас. їде? Треба юбікам. Да, я так само кажу. Юбіки повинні зробити Far Cry у Білорусі, як мінімум. Мгм. Одну частку. Трактори вже є, коні так само. Да, у нас усе є, да. Есть поле, есть трактори, коні. І головний антагоніст. Ой. What the fuck happened? Дожили есть так. To cover up. The rifle jammed. Miguel left me a defective gun. Fuck. I knew we couldn't trust that bitch. Oh. Shit. They knew we were coming. The whole thing was a setup. Bingo. Я не ведали, що ми прийдемо. Це все було сплановано. Слухай, Какие тобі на ось, наприклад, стилі коли ти довго гуляєш, тобі в очі не болять? Ці болять? Ні. Не болять? А ти що-небудь приймаєш там, типу, які-небудь Ні, у мене таблетки? Ой, просто не таблетки, голубые не очі. ти. А, у тебя просто очі моцні? Ну, голуби. А, голубые. А, Я ти на не більш свята, сприймальний. я на більш свята попускаю. Да, я зрозумів, що ти не сприймальний. Блін, капець. Мені з моїми зеленими піздець тяжко. О, зелена, це та. Whatever you're thinking, Camila. Я не, до речі, саме You сприймальний. know it wasn't your brother. We already know he's a fucking traitor. But what about Але зато я саме рідкі. the one who knows exactly? Угу. Але мені з гэтага ні тепло, ні холодно, до речі. You saved your papa, but didn't think once to save me. You left me to die in that fucking camp. Треба набити собі які добрі окуляри для компутежу. Кинемо І- зараз буде Papa had it bad. пульс обновлять, Think of what Jose can do. Ні, я Сердечний думаю, його ритм. просто поджарить хоче. подсмажить. Я курку, ну. Stand back, Hiro. Ну, ніхіра собі. This whole fucking camp, but I didn't. Це дармова медицина, як виглядає. We're all dead, Camila. Типу пойти у державний ці у Ой. медцентр приватний. Я на йому іспанський галштук зробив. Да піздівся, чувак. He's breathing. Espada. Дякую вам за контент. Тобі дякую, Львон, що звітуєш на стріми. Хто Вольський був? На слепі. А, Львон? Ну, хіба. Не, ну я думаю, у нас прикладно така ж медицина. Я давно не був вже, я не ведаю. Private Firing Range. Треба частей міргати, це О, додає малий. вадкості. І так вадкості хапає, вони навіть слізяться, розумієш? Просто сенс у тим, вони не сухі, вони просто болять, і вони слізяться навіть з-за того, що у комп'ютер гляджу цілий день.
Бо я якби працюю за компом, і ще цілий день сяжу за ним Угу. з 9 ранку, а потім ще граю до 11. Ти ж спецовщик? Bien. Bien. Що ще раз? Ти ж спецовщиком працюєш тільки? Ні, я маркетолог. А, маркетолог. Ну, рекламщик, короче. Ну, це зрозумів. Deep in the farmlands. 200 years. Uncle, I was trying to surprise you. Diego, how many of your uncle's soldiers come from the farmlands? 80%, Papa. Correct. And now Папа. he has made a martyr of the most famous Montero. Let's see how many of his soldiers want to rebuild paradise now. Por favor. You killed my son's last bird. Run. Ага, ён хоча, каб ён гэтага заваліў. Типа, беги. Офігеть. Попав у дупу. Гудшот. Ну, добре, що я Ні, її не ну. стрілю. Тата года. Ну, можна водички Нічого. попити. Ні, не водички попити. Мой тата мене такому не вчив. Таму карацей, калі я выпадкова вы побачыце, што я плачу на стрыме, я не плачу, мне просто слезяцца вочы. Яны просто цекуць. Так, Ну, душа, сама. куды? Ну, вось основную місію давай. А, да гэтага аднавокага? Так, accept and track. Gracias, Dani. Gracias. Бурі де Так. Хатчет. Ну, поховай. Бурі де Поховання Хатчет. Хатчета. Хто такий Хатчет? Напевно, яго тата, які ахвяраваў сабой дзеля яго. А, мабуть. Я думаю, што ну, на пахаванне трэба пры парадзе на літаку якім-небудзь прыбыць, не? Давай паспрабуем. О, Right cannot be delivered. я ўзяв. Але заделіверылася. Ну, Цікава. это я выклікаў. Так, дай я позаду. Чакай, я ще не сел. Сел? Так. Да. Тута. Але чакай, а можна вылезти, каб стріляць, или я просто сяжу, гляджу? Я просто сяжу, гляджу. Ну, нам треба помацнее, які самоліт дає. Clara, we walked right into a trap. Carlos is dead and the brother Alejandro isn't doing much better. І погнали. I'll find a way. Бля, який він аркадний, це просто жах. Ну що, занадто просто тобі? Не. А що ти думав, тобі тут авіасимулятор зробить від Microsoft? Ну, так. Хоча би. А ми ж катапультируємося, так? Ми ж не Не ведаю. лендуємо. Ні, ці Ну, лендуємо. здається, я на гэта дах знову не посажу. З вертолета Ну, було простіше. Так, а ти подимись просто вище, як ми нормально это, дропнулись з Зараз, парашутом. зараз, нормально буде. Да ладно, ти прям... Нічого собі. Мягенько. Як там у конці робить? Коли долетели. Гэта той же самый будинок чи ні? Ну, вежа подобная. Не, мне здається, не. Та Я там той же, вон Той зруйнована, же? гэта саме. А, тогда треба просто тело забрать. Ну, певно. Давай постелсь. This place will never be the same. Зараз до бальтовку для стелса возьму. Carlos. Так, а його не треба забивати, чи треба? Не Це ведаю. просто некий прибиральщик. Talk to the father Pietro. Are you father? А Добре, це що я йому в такого? голову не стрельнув. Alejandro said you'd
А я хотел. Это Ойсец, это самое. Петро. Ойсец Петро. Ті Петро. А чья снайперская винтивка на им бегает? А, это твоя. А я думаю, что их это прицел набегает на Ага. святым, А гэта не... Гэта самое, Вадик. на ксенца. Today I want to speak to you about the great plague that has infected our beautiful country. Так, окей. Так, а чомусь опять з ним порозмовляти? Так, а що він одразу спочатку сьогодні сказав? Граціас, прzepraszam за мішання. Я тут пошел Так. болтаться трошки. Давай. Так. Это молится. А что не отчиняется тут? Некий кодовый замок. Так, the soldiers who took it like to drink at Laraya Bar. Нам в какой-то Laraya Bar треба. А ты можешь потом до меня подвести сюда? Так, а я не бачу. А, все, бачу, це ти. Что это такое? На им клятинейка. Блять, праз окна не навчились лазить, курва. А, коллег. А, блін, а я вийти не можу з будинку. О, гляди. Иди их это шукать. White Так, Hidden тут танк. криптограмма. Здравствуйте. А где шукать? Бля, не заполняйся! Заповнився. Нас зараз атакувати будуть. Я тут взял некую побочку. Але Не я зрозумів, это чи- почав, не я. Ой, блядь. Ты знищив Ох там? ти ж курва! Хіл! Ей, я ж це не б'ю, ти... Я зрозумів. Потім залізеш до мене, я тебе покажу все по тому, що нам треба А робити. як до тебе залізти? Там, это просто на кридах залазь. Так, а як ти залез на дах? Да вось спереду. Сбоку заправки. А. Вось сбоку з дороги. А, все, зрозумів. Ой, файненько. Так, Иди, я залазь тлумач. ще вище. Бляха, там є ще один. Та скільки тобі треба, бляха? Блін, а їх тут до холери. Гляди, ось гэты куфак, бачиш? Ну, Зараз ось на ім бачиш дві метки. Нейкая Ну. пчелка, нейкая бабочка. Треба шукати подказки, типу, дві штуки. Одну я вот знайшов синенькая, бачиш на тем даху? Бачиш там нарисована, вон, стрілочка така намальована. Давай ну посвічу так. тобі, посвічу зараз. лазерним прицелом де. Ось. А, ось, я бачу перший ключ, і треба пройти ось і туди, ще да? десь мусить бути другий, я ось не бачу покуль де. Мабуть, ну почти по першому сходимо. А потім будемо другий шукати. Коли у нас нічого не тримається. А, що ти кричиш? З ким не буває. Блядь, ну добре, потушу, не кричи таке. Розоралася. Так аж... І далі кажеш. А, ось перший знайшов. Інші Всё, далі і, просто. І тут же меточка на другий. Бачиш? Типа далі йдіть. Бачиш, яка цікава файненька побочка. Ну, гэта ти, до речі, класно зауважив, бо я б хоча за все навіть не звернув уваги. Я б навіть сказав, не типове для Microsoft. Для Ubisoft. Ой, для Ubisoft, кажу, Microsoft. А ось і друга. Все. І що, нам треба зараз вертатися? Отчинить куфок дай треба. Там акатанк на дорогі їдь.
Так. А ти залезем, не? До того, покуль нас бить почнуть. Я тут таке шейнику меточку знайшов. Так, Чекову. я отчиняю, да? Давай. Я отчинил, you unlocked. Криптограмма чест. И... О, мне дали шлем. Ах, это я отчинил так. Іншу Не, мне так... купу. Ну мне дали опять некий материал для друку. Некий скам. Так, Improve Fragment, Fixing Round Defense. А это... Highlight это Rally, прикольно. Soldiers and Enemies at Я Night. вот такую, конечно, бы хотел бы. Так, а что тут у меня еще цікавого есть? Это другие, что это? Это дает headgear. Так, Poison Increase Moving Speed. Автоматический гейзер Нербі. Нормально, до речі. Вот это и покинем. Так, тут зброя. Яка новая. Не, ну я калашик не променяю, я все ж таки покуль застається самым моцным у меня. Так, а ты где? Я тебя не бачу. Я знаю. А, все, бачу. Там пока больше ничего не мат. Мы подчинили и все, да? Так, да. Просто что-то насыпало и все. Нам потребна твоя машина. Ой-ой-ой. Ну, все, давай. Так, ти починиш, так? Угу. Треба Штани. тікати відсюди. Штаны починить. Ой-ой-ой-ой-ой. Але нам здається, подожди, чекай, в інший бок. Чи ні? Ой, ёб твою мать, так а нам ехать, курва, на інший конец света. Нам так пошли до літака. Ти ж подимеш його, ні? Подыму. Ну все, давай туди. Бо нам вельми далеко треба. Давай, дорогие, забьем усик. Так. Изи-пизи. Это было легендарно. Файтеран написано. Сідай, сідай. Чекай, тут еще один. Давай, хоть Да чек, ладно, чек, хер на чек. его. Ах ты ж курва. Бляха, Ой-ой-ой. бляха, выбухаючись. А я могу... Подожди, я попробую починить. Давай, давай, я попробую, я чинится сам, давай, следай. Бляха, курва, придется вылазить. Не, я чиню пока. Танк знищай, Лев, у тебя есть базука? Есть. Одевин. Вот он. Ох ты ж курва. Меня Зара, задавил, я ты меня горю. Ты меня переехал. Зара, я тебе вырутую, все будет файно. А с танком что ли? Сжимайся. бить? Блять. Так, я окей. Главное, что ты окей. Все, где наш летак? И он горит. Не, это под ним горит, за все добро. Да блять, кто там стреляет? Блять. Вертолет. И он выбухнул. Я его не бачу. А, все, помягли. Курчак. Я його не побачив просто. У меня аж пульс подскочил до 80. Бо я уже дед. Не, Так, мы слухай, сели сразу, летели, покуда этот танк не приехал, было файно.
Ну, а слухай, а магчыма ён застаўся там, не? Не застаўся? Здаецца, не. Не. Тут Ніякага ёсць нейкі рэалізму. верталёт у іх. Дзе? Не ведаю, дзе-небудзь. Ой, чакай, тут надо выратаваць хлопца. Ты вольны. А там некая скрыня, глядзі, на дахе, не? Ці яна не Ага. на даху? Она не Я на злева даху. там кат. А вось, не. Она ў будынку. Вот тут еще и попасть тут неяк трэба. Я на другім А як паверсе тут здесь. трапіць? Вон там некая скрыня, во, я знайшоў. Это она, не? Не. Ну так я газала. Блин, а як туды зайсці, калі тут усё зачынена? А на другім паверсе просто лежит. Ну зразумела, але туды неяк запрыгнуць туды. А, во, я, здаецца, зразумеў. Не, Так. задалёка будзе. Не, так а я на зіплайне или на крылах. Але А оно ёсць у туды тебя? таксама не хоча, чакай. Блин, ну курчак. Так павінен же зачапіцца, не? А, во, я знайшоў, я на нізе лежаў. О, капелюш нейкі далі. А мне нічога не далі. Гэта для машины Амаль. якраз здаецца. Так, добра, А у меня была она. А, у меня была такая, значится. Тому и не дали. Так, ну 900 метров мы можем, конечно, пойти просто праз горы. Давай, мабуть. Ну, пес меня не повинен атаковать. Ты меня атакуешь! Не, пошли праз горы, як рейнджеры сапраўдныя. Пайшлі. Як скауты. Мы будем бойскаутами. Я тебе чакаю на ўваходзе. Гэта будзе сапраўдная прыгода. Ах ты ж, ну читер. Ладно, уговорил. А ты, до речі, аніме дзівішся ці не? Я на Наруто толькі глядзеў дзесьці. А чаму яна не едзе? Не ведаю, магчыма, я тоўсты. Дале у. What's up? What's up? Lots of new faces around the Куди country. ти побіг? It's okay. Яна по бруду не хоча ехаць гэтая машина ці што? Ну да, магчыма, яны трошки з фізікай папрацавалі тут. Ну, у тым сэнсе, што яна для дарогі гэтая машина. How you doing? Ай-яй-яй, не дазаваліў. Not yet. He wasn't at the church. Don't Ух sweat. ты. I'll take Ой. care of him, Ian. А мы пролезем тут? Не. Що-то мені здається, що ён трошки вузенький для нас, не? Ні, Самый якраз. Якраз. Ага, таки ми не повергнем. Повернем, повернем. Повергнем. Нема вже путі назад, все. Тільки вперед. Залетали у... О, чекай, тут які указальники. Синькі, чи що це значить? Ах, это шлях до лагеря нашего. А, Ну, типу. О. Блять. добрий кіровця. Я ще некое древо забрав з собою. Ми кудись виїхали. Дуже добре. Так, а чекай, а як тут? Нам треба направо, як там здається. Да, направо. Переїхати през раку. Тут гора. А на мапі рак. А, це гора. А, на мапі виглядає як рака. Що за рукожоп гэта малював? Як же юзер-френдлі інтерфейс? Ладно, поехали як-небудь. Рілі, прикиньте. Ну от скажіть, гэта натуральна як рака виглядає, не? Взяв без мене уїхав. А ты... Так, я вийшов повітрям подихати.
Дякую. Ух ты, почему мы так подлетели? Так. Ну, Не- як не сапраўдныя тягне. рейнджеры прокраліся. Ну. Зараз ще кабана знайсці заваліць і будзе агулам файна. Якого-небудь такого тлустага дзіка. О, приехали прям куди треба. That's got to be that bar. Нічого собі. Когда став з місії? А я не ведаю. Ужо, напевно, ні. А. Блять, хотел на пистолет, пробачь. Та бляха. А ты живый, не? Я живий. Блин, это ненадолго. А ты? Я так само. Яким цудом не ведаю. Куда ты? Блять, стоять. Ти побіг від мене. Так, я, здається, що-то пікнув. То, що треба було. Ні, не пікнув. Все, я пікнув. Але, блін, тут некий ящик ще, некая скринька где-то Нам з... треба позбіг... это самое, О! збігчи. Забрав. Ой, это ти. То сорі. Позаду, позаду. Товстинчий. Ох ты. Так, все. Можем тікати. Давай, ти лепш керуєш. Давай. Ти принаймні приїжджаєш туди, куди треба. Я не ведаю, як ти це робиш. О, Так. Опа. А, все. Все, збігли. Alejandro, I got it. Fuck, thank God. Your papa's machete belongs with the Montero, да блять. and that's where it's going to stay. Ай-яй-яй-яй. See you soon. О, курчак. Походу, їй конець. Ну так. Ну, треба буде прокачати її на амфібію наступний раз. Блять. А, I lost it. А її можна випихнути ще, здається, ні? так, я спробую. А, ну ми її перевернули. Максимо, можна в її сісти вже, не? Слухай, да? Я зараз тебе уступлю, стерна. Ох ти ж. А, ні, чекай, ось сюди. Не, в жопу, садись за руль. У меня не отрывается ни холяры. О, ну давай. Опа. Так зараз дорогу побіжу, Затягнем? почекай. Цікаво, затягне вверх чи не затягне? Чи нам не вверх? Да бля, я не хочу поворачивать. Уявляешь? Ладно, поехали там, далее.
Може текстуру якую-небудь, оно просто... О, Може. все, гляди. Так. Грациас, грациас. Ну, 500 метрів, небагато. Скринічка. А де скринька? А, На вовці лежить, напевно. ось побачу. О, вінтажна Гэта для капелюш. машины дала. Некий... А, тебе капелюш дала? Угу. А, мне для машины такий бейсбольный шар. Как у салон повесить. Як болталка такая. Мені здається, так само капелюш у машину дало. Мы когда-то краба ранее ездили, не? Так, так, ми нават залазили на його. Ну, коли яны просто не наспавнили знову одних тих же краба по всій мапі. Так, допомогчи. І він більше не встане. Погнали. Треба допомагати одному. Я так само лічу? Сьогодні ти когось... Сьогодні ми вилічиш. допомогли, завтра нам допоможуть. Ну, Головне машину не ставить на этой, на пляцовке. Бо мы потом... Не, ну ти нормально, я міркую, запаркувався. Не на газоні, головне. Не выкликаем это самое. І знак, ну не під знаком, Самоліт. і не на газоні. Все добре. Так, а тут може Треба вже щось місію з'явилося. здати. Треба місію здати. Да, зараз. Never ends. Ладно, потім. Ніка А ти Мачете бачиш? треба що- йому доставити. Hey, look, he's А, у dead. меня есть так. Їхати туди. А, это не гэтаму. Не гэтаму, не гэтаму, не гэтаму. Feels like these camp- Тримай своє мачете, тільки не спари собі брюхо, коли ласка. Ну, Бог не длинно. Y sin dar ni un paso atrás. No llores porque Carlos Montero partió con ideas de libertad. Y aunque no esté con Ну, nosotros, пригоже. siempre lo vamos a recordar. Su siempre. Його так само прозвище на М. То Букліний... І вони не сім'я всі, да. Ну. Это брат, сестра, і это був їх тато. This is Papa's Так, fault. так. Carlos for Alejandro. Shit trade. Які вони неуравноважені всі трошки. Alejandro. You've done enough. Блін, я не розумію, їх поховання або День Святого Валентина. Go. Валентинку тримай. Валентинка, ну. Схерали тут Валентинка. It's Papa. He's your brother. Yeah, not yours. How's the leg? I never knew your papa, but my family worked these lands for 50 years. I have intel on General Jose. Let me give you his lieutenants. Por favor. You'll need new uniforms, compais. Ага. Окей. Operation completed. Так, а зброю дадите ви мені? Ні? Чекай. Не у Вахи, конечно, що Вахи літається. A chance to slay the lion in his den. Серце Find me in наліпівщини. Esperanza. I'm sending you a picture of the Libertad safe house there. When you get to the Guerrillon lookout, ask about the night shift. The night shift. Okay, Clara. I'm on my way. У нас дві місії, бачу.
На якую поедем? Давай вот эту ближайшую, якую, не? Ну, еще там дали миссию далек. Выбирай любую. Некие здымки прислали. Ну, это вон далеко 4 километра на здымок прислал. Не, тут вот две поруч есть. Ось одна ближайшая, давай я на Е поставлю. Угу. Ось Open Skies, Skis какой-то. Погнали сюда. Бля. Я не видел, А, як так ти тут визначила можна... О, корабль давай... Джей. Я не літерально побольше. Давай ось до гэтай вже, ми тут стоїм. Так, Kill the Tree, Коммердарс, Хоумордер, Папа, Дани. Короче, Будем надо помстить. завалить неких... Да, 3 типа. Неких завалить треба. Так, ось тут перший тип, да? А, так і таку одразу миссию бегаешь. Що? Думаешь? А, Ну ну да, так. что здесь сразу бегать-то. Ну, Курка. я нам побочку дала забить 3 лейтенантов. Ну. Так, remove Josie Adventures Danny without them. He's weak. Окей. Все, погнали. Так, і що Го у на нас? літаку. Ого. О, у нас одна миссия только. Чи що? Не, здається... А, ну да. А як так? Ну, А, ні, типа, чекай, основна- ні, дві, я позначив потребную. Просто тая горить жовтим, а тая, що я позначив, є на білим. Ми на білу летим. Так. А я перший, ага. Добре. А тут нельзя сісти з этого боку. А, ти- Почекай. Не, таки взад можна дивитися. Як тут сесть? А, о. Покуль знайшов місце, куди тут сісти. Ой, рисковатий узлет отримався. Якое там небо? Смарадова. Я прикинулся мертвым, который по нам не стрелял. Пузом доверху. Так, ну я, напевно, ну, акуратно його садити не буду. Альбо Думаєш? хіба, слухай, ось тут можна заладовувати У трошки. сусідній вёскі? Ні, ось тут. А, блін, курва. Скажи, коли треба катапультироваться. Нормально. Блять. Я двигатель не выключил. Я налетел кудись. Все, я сажусь. Не еду, я уже выпрыгнул. Хуёвая идея была от початку. Давайте мне садиться. Не, ну я на земле. Мы на земле. Ну, я-то на земле, а ты на небе. Главное не под землей. Но остатнее не мое значение. Ой. Ну, трошки примусив нас бігши до гори, так само неприємно, але що зробиш? Спорт. Марш-бросок. Треба бути завсёди в формі. Так, а ось тут можна залізти. Можно? Ні. А, тип, чекай. Ось сюди можна заскочити, ні? Не. Бля, ні. Можеш поспробувати, но ж нож заскокує, але не вельми. Давай, прыгнися. Ладно. Перелазь. А, так його тут все одно знести треба.
Тому нам прийдеться трошки пошуметь. Не, пошумим. Ти зайшов внутрь? Да, я вже на території. Добре. Давай тоді з двох боків, як ми вміємо. Як ми вміємо, я не вмію. А як там это? На L1? Він там трошки горять. Чомусь. Так, в будинку нікого. Бля, включили все ж таки сраную сирену. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй, А где ай-яй-яй. его включить? А, вон бачу де. Ой, курва. Добре, прям под ноги дав. А, Я ж він забув чекає, просто. target is escaping. Где наш таргет? А, де він чекає? Тікає. Де? Я у самоході, я не бачу. А, все бачу. Ти знайшов його? Так, так, так. Это за Я не Карлоса. Espada. One down. But the others aren't here. Так, треба свалювати зараз. Check inside the hotel. See if you can pick up their trails. I need О, чекай, там некая, я бачу скриня є внутрі. Они сказали зайти внутрь, там щось пошукати. О, гляди. Вот, я буду тут жить. Вау. Тільки ось гэта не приберем. А так файно все. Так. Рыбалочка, ось это все. Так, Find the Intel, Encrypted. Да. Будем лічити, що прочитав. Ну, Що було трошки. не цікаво. Ох ти. Sun Gomez Hot Spring. Так, ну все, тут більше нічого нема, здається. Такі хіба... Нам коли треба, нам на- треба щось знайти по сюжеті. А, ну тоді на самий верх треба йти. Ми навіть не відаємо, що ми шукаємо. Зброярня ніяка. Так, ну тут бицем би... А! Опа, я некий покой зайшов. Ось. Ні? Де? Not written in Так. sharp. Так, Не? на Written Sharp. Нет, это просто записка некая. Просто нотаточка. Так, а що тут ще може бути? Так, а чекай тут. Inside Search Zone. Що тут треба? Access to underground bunker. О, тут подземный бункер есть. А, так ми не на тим поверсі тоді відовочно. Пошли в подземный бункер. Калі б я був Подземным плохим хлопцем, бункером. де би я зробив вход у бункер. Ну, напевно, дійсно. А може ён дзесьці звонку, не? І звонка я не бачу. Я б у басейні зробив уваход у бункер. Не. Але тут відовочно показує на жовтую зону. Угу. Так, тут так само не.
Значит, что? 10 на середніх поверхах, мабуть. щось, ні? А як, а бункер, як он там на середніх? Ну, мабуть, ми ключики від його шукаємо. Або ось цей покойчик є. Okay. О, я знайшов щось. Looks like he's at his ranch. Ну, гэта не падобна на бункер, не? Take out both these assholes. Бо місія знікла. І воно не падобна на мабуть, бункер. гэта у меня нейкая іншая точка стоїть на падземны бункер. Почти вон побач нейкая гэта самая ёсць. А що побач? Не бачу. Червоненька. Буэна Виста, Ривер Вэлли. А, да, давай. 100 метров. Гэта некая радыёрубка. Ці радыёстанцыя. Гэта ведаеш, вось гэта, дзе мы потым выклікаем і едзем кудысь. А, так, тады трэба гэты самаход падрыхтаваць. Угу. Hey, Did you find the lieutenants? not yet. But I think I know where they are. Але тут відавочна... Fuckers. Так, сюди, ён кажа, вниз дивіться. Ти так само машину викликав? Угу. Тут дві машини. Да, звичайно, не даєш викликати. Мабуть, такі можна. I'm going loca. Don't you have new recruits to train? Так, Konyo, they can't shoot straight. Should send them ну to поїдемо на where твоєї. they want to. Чекай, All I мабуть. learned was how to scrub a toilet. Я зараз and розбігнуся, лепш. They're good. На моє вже лепш не їхати. You're the best guerrilla in the West. They look up to you. Use it. Тут я не розумію, тут быццам бы нейкі скарб, бо от яно показвае дзівіцца ўніз. Окей, дзівімся ўніз. Гляди. Тут 10 скринька есть цікаво. I've lost people. My friends. Ти по гэтаму по метке йдеш? Да, пошли, я покажу далі, я вже знайшов. Типу, глядзі, вось ідёш сюди, вось тут вочка Ага. ёсць, да, і яно показвае дзівісь уніз. Вось я дзівлюсь уніз. Ну, спускаться треба. Не, поехали нахер. Не поедем? Ну ладно, я думаю, мы залутаем. Так оно легко ведає, де там буде. Ну давай Та ні, спускаться. ну... Я Потом думаю, вось там подивимся. где-то. Поехали. А, вон он на мапе з'явився. А, ты уже пошел лутать? Бачиш, ось він. У меня нема, до речі. Ось тут така 10 вишей. Надо мною, я їх от знайшов. І он посередині там на скалах. Треба наверх завозити. А, то я Максима зараз просто дропнусь туди, чекай. А, та ён... А, все, я знайшов. Знайшов? Угу. Гэта файно. О, бутсы О! новые. А мне шлем дала. Шус. Так, Ну, от давай другого ось сюди. уровня, до речі. А що дає? Bean poisoned increase move speed. Ага. Так, это другі ўзровень. А, гэта чацвёрты, не, гэта я пакідаю. Хоць гэты... Не, ладно, гэты просто выглядае пізж. І Fire Protection яшчэ дае. Так, а як мне назад хуценька, каб... Мені мої з рознокольоровими шнурками більше подавають. Блін, а як назад залезці, курка? Ох ты ж, придется кола рабіць, верагодна. Ну, до речі, можемо на 2 машинах поїхати. Можем. Так, зараз я вже паузу.
Так, все, я думаю, ты можешь это... Активовать. Активовать мне миссию? Викликай, так. Погнали. Бля, мы долго будем, мне здається, на машинах. Нормально. А куди їхати? А у тебя не з'явилася кропка? Зараз треба, я зараз поставлю так само. Подожди, а якого вона кольору повинна бути? Не ведаю. Ну, здається, ось гэта. Чи ні? Блять. А время ж не тікає зараз, то що я в меню. Я правильно поставив. Тікає, А, тікає. подожди. Добре. Кілометр 200. Да я ж хочу свичнуть. Ах ты ж. Ой-ой, я отстаю. Лепше по радару їхати. Думаешь? А що мені з машини? Мне надо дымиться. А штани мої що не працюють? Ну, ты уже стал дорослым, ну. Где ты бачил, как штаны Бля. машины шинили? Що мені з машини здарилось? Ай, ну і все. Давай, давай, чекаю. Едь! А, ну ладно. Да мы и так поспеваем, тут хапает. Ты хочешь померти просто если заспавниться Да, у да, меня? А, ну ладно. Так само план. Як мы там по мапе поспеваем? Блять. По мобі-то поспівали. А акулы вкабили. Прыгай. Там был пункт оховы, да? Угу. Да, ну 400 метров еще тому пожонку. Да, часу досить. Ох. Ти знайшов в этом револьвере всього 6 набоїв. Наліво нам. Okay, let's go. No time to slow down. Улево. Вон вони, вже бачно. Привіт. Блять, а як так? Хил. Що, ти помер уже? Не. На меня наяривают пиздец по-страшному. Я як-то вельми необережно вийшов з машини і мене накидали піздільов. Так. Fuck yes. There's Yeah. good stuff here. І що нам далі? А чому у нас машина горить? А можеш от'їхати, бо я коли ти в вогонь зайду. Ух ти жорсткий. Так, чекай, я її трошки репейрну. А ми тут все собрали? Нічого більше не тікають? Ні, не подобно, що більше нічого нема тут. Добре, Корисного добре. докладно. О, гонки. Идем? Чи на пистолетик? Давай. Що, давай, гонки? Поганяться завсёди файно. Гонки пешкой давай. Та, метрів? та, тут можна отъехать. Ладно. Так, як тут Лоа вийсти. Погнали. На самолетах гонки. А, это не гонки. Не, сорі. Те гонки. Те гонки, те не Головне, гонки. каб посадку не залічувала.
Ну, не треба було Ну, садитися. можна зато і буде викликати потім самоліт. Ось це файна річ. О, боти, это ти залутав? Ну, я ніщо залутав, да. Так, а як гонку А що почати? моє, Чекай. дає? Треба, щоб я підійшов так само. А, Improve Spike Defense. А моє що тоді дає? чекаю на вас. Animals will only Ох. attack the player if provoked. А, меня так само Типа, живо не атакують. Animals не буду, да, атаковать тебя. У нас с тобой однольковые кашули? Не, не треба так. Да, походу, покажи. Чекай, покажи, где ты? Покажи, яка у тебя Я кошелька. ось лутаюся. Да, подобная такая, как у меня, у тебя. Угу. А бачиш, нам різні речі дають. Типу, ми навіть лутаємо одно і те же, але речі нам дають різні. Ну так. Все собрали? Угу. Давай. Так. Не, А, ну, треба, как ты доучился до меня, на это натиснул. На тачпад. Так, accept. Готово. Ацептував. Ох ти ж курва! Ща буде м'ясо. Вон та гора моя. Полетели, ну. Так я лечу, блин, он не разгоняется. А, подожди, а я за рулем, а ты не? Я за рулем. А ты слева от меня 10 летишь. А, Блин, ты позаду, главное ты тебе меня не бачишь? улететь. Да, я сверху. До горы ногами лечу. А, ну вот так. А я хвостом керовать. Бля, курва! Бляха, ну. Меня чомусь откинуло. Плюс 2 секунды, плюс 3. Йо, кто-то Ох ты ж курва! А хто б бачив, щоб так самоліти підкидувала? Ты что доробил? Що ти все? А я? Я нічого. Я хіба що угору улетів. Давай ще раз. У тебя так само фейл? А? У тебя так само фейл? Да. Так это ж я и зафейлил, видать. You got your pilot's license? Just kidding. You don't need one. Now that those anti-aircraft sites are kaboom, you're clear for takeoff. Ах ти ж курва! Що ти робиш? Ти мене протаранив, до речі. Серьезно? Угу. Мене ну прям тут часу зовсім добре не кинув. хапає. Мабуть, тут есть некое поскорение, не ведаю. Ты стреляешь еще по мне? Да. Кайф. Ай, блядь. Ну, зараз часу хапаю. Я на чим ближче до центру, тим більше секундів дають. Напевно. Типу 1.9.3.
Ну так, так, так. Бляха! Опа, да, трошки отак от коцнеш і все. Ти мене просто розвернув в інший бок. Это не я, до речі, ти у скалу просто крилом ударився. А, да? Угу. Я не бачу. Бля, що за лайно А відбувається? куди летіть? Я не бачу. А, ти задалека навод ніяк. Ну, я отстал. Лидировал, потом отстал. Блять. Ой, это намотался на что-то. Да, на столб. У меня просто БМВ. Ну, как ты ведал. У меня не просто летак, у меня БМВ летак. Бачу, Это столб финиш наматываюсь. А зараз я нормально пропоную полетали. это файт на самолетах. Ганкап 8. У нас не телепортуешь куда-то, не? Не. Hell yeah, you did. And if you need a round two, just call. А, ты пропонуешь сбить один одного? Ну так. Ну давай. Иди ты там, ну-ка. Бля, я сейчас сам себе собью. Ты меня не чуешь? Так. You are too far from your partner. Не, я- Як тобі А, сказати? все? Да. Я перемог? Я от тебя просто далеко улетел. Ось Так, такий нам самоліт треба. А слушай, смотри, там Есперанза, які дві такі червоні великі зони, може туди, ні? Давай его сюди покуль. Куди? Мы поставим ну, метку. точно, докладно, это ж. Давай. А что за херня по нам наваливает? Это я стреляю. Ты не в той бок летишь куда. Не, я разворачиваюсь просто. О, гляди, який там буйний будинок зліва. Да, белый той який? Но Некая вежа. лазанья. Ты там, Калит, спрыгивать скажешь? Не, я заладуюся. Напевно. Ні, тут нема куди, хіба на воду. Тому сідаємо на воду. Ну нахер. Ну, І що, херово сел? Бля. Ну, меня просто убили. Ну, уже, вы уже всё, я нормально. победите. Так, я под приступками. Ах, это нотатка. Так, а я не бачу, де тут. Де типи? Hey, got an update. У нас гости. Sent right to the this bar. She has some new А де гості? Де гостей Вон зустрікати? червяк бачив. Господи. Ззаду тебе. Двоє. О, І ще один ззаду прям.
Меня забили. Калип не Ах загорелся. ти ж! Я б витримав. Потримайся, що я тебе полутаюсь. Ща бігу. Там кулеметчик, забей його. А, ён огнеметчик. Ось так само згорів. Бо бачиш, я не дає просто нічого зробити. Дякую. О, гэта що за півник? І він тебе б'є. Так. Так, Я тут ще якась якось- скриня у будинку. Угу. We got a sniper! Я взяв. МП5К. Submachine Gun. Снайпера треба затиснути, він утікає. А де він? А, ну я тут нас ще оточають. О, я його забив. Так, добре, що це за скринька? А. Блін, курва. Ти гориш? Не, уже так, тут знову огнеметчик это. Бля, огнеметчики жорсткі. І Да коли вообще будуть капець. пушить, то це жесть. Тобі анімацію проривають. Все, я його забрав. Так, а що у нас яка цель місії? Вона виконана, здається. Тут Ну, щось та- треба було. Не вантажник красти гэта, ні? Ні, напевно, ні. Ну, вона принаймні зникла уже. Ну, давай поглядим, що там на дахе. Недаремно тут лестница это. На місії зникла, так. Просто треба забити було когось. Так, так, так. Ми просто на кураже не зауважили навіть. Там буде що коли б приземлився. Забив їх самолітом. Так, а самоліт же взорвали нам, так? Так. Ну, Але добре так. сів. Льотає тут. Так, що, куди далі? Ну що тільки коні є. Але гляді, ця зона чомусь позначена червоним. Ми її можемо зробити не червоний. Ну, типу нашої, ні? Ці рано ще просто. Я, блін, ось, до речі, ніяк не хапаю в цій гульні Розуміння ось отворотно, гэтага, так. да, отворотної сувязі. Типу, цо є цо. О, їх тут Ага, машини є. розтяжка. А как растяжку? Почему растяжка не это? А як растяжку знищить? Стрільнуть по їй? Блять. Ну так. Але я стріляв до гэтага, калі далёка быў, з нею нічога не адбывалася. Як толькі я падышоў в упор і стрельнуў, яна ёбнула. Так, ну куди пойдем? По сундук гэта ў горах? Давай. Лібертата крейт. Тогда не ў горы трэба лезть ніяк. А у нас усе місії ідзе, далей трошки. Ну, далёка. Хто стріляє? А, ти б стріляєш. Іди, яку машину знайшов. Я хотел тебе просто сюрприз ззаду зробити. Давай, попробуй. Я покуль. Ми заїдемо водички ніяк поп'ю. у горы. Ну, ось там, коли об'їдеш камінь напереді, то так. Альбо так. Так само непогано. Для гэта не туди. Так ми можемо тут уже вийти, не?
Але слухай, наближається кропка. Ой, камінчик поклали тут тако. Об'їдеш? Об'їдем. Ой, що це було? А, вон, і там на зіплайні треба піднятися ці. Подняться? Ну, не ведаю, но навряд чи ми на машині туди як-то залетим. А, я наверх. Так, чекай, некий чувак тут. Это Ні. турист. Ні. Не-не-не-не. Треба було на машині їхати, ну ладно. Ну ладно, да, уже. Да, могли доехать до речі. Що там нам дасть? Бути. Опа, штанцы. Хотя знову певень б'є. Це мне ж кашуля отпівнюв. Ні? Може для певнів. Хіба для певнів. Так, а що за бути, що вони дають? Improve fire resistance. Лучше Fire Protection, Автослайдинг. чим Poison Protection. А, ні, у тебя, до речі, не такая тишотка, як у меня. У меня, типа, Steel Material, типа Reduce Movement Noise. А, я уже прибрал... А, у меня гэтые кеды были, напевно, от певня. А, кеди от півнів були. Не кеды. Я не подобаюся гэтым Ці півням. штанцы у меня были от певня, я их заменил таки що, напевно. О, гляди, я знайшов метку. Там здесь стеклад? Угу. Я думаю, на этой веже будет. Ну що? Ну, щось ти знайшов. А чому нічого не дало? Мені здається, це не то. Мабуть, і не на вежі. Мабуть, треба... Ну, ні. А, чих, это просто означает... Ну, там не было позначено, что тут кофр есть. Это просто, мабуть, некий назиральный пункт. Мається на увазі. Фіг його ведає. Ну, быццам бы не тільки казала, що гэта указальники, які показують... А, вон, глядись, туди. Чекай. Куди? Ось сюди показує потім. А, так это скриня ёсть, мы ее уже залутали. А-а-а. Добре. Это ёсть, это скринька. Пошли куди? На сусідню скриньку. Ну, я под сюди на зиплайне пролетел. А где соседняя скринька? Далеко. А, у іншим боку. Ладно, погнали. Можна на коня сісти неподалеку. Але верагодна, глядзі, там, магчыма, гэта вот стрелка, што ўказвае на склад. Магчыма, вось туды трэба летець. Але я не ведаю, чаму я так думаю. Ну, Верагодна, я нам памыляюся. той ховать не треба. Мы там уже были 1000 разов. А Ладно, мы сможем погнали. перебраться? Понизу ось там сможем перебраться, як ты лічиш? Ну, Это только у трэба гэты бок. спрабаваць. Это только у гэты бок. А, пачакай, а я магу пералецець. Напэўна, а ты памерці проста. Вышэй только залезь. Ну, так я и сам А могу ось тут перелететь. А, глядзі, вось тут нейкая вочка зноў і паказвае ўніз. Вось. Ну, полезли вниз. Там сзади тебя певень зноў дамагаецца. Да что гэта певни? Міхай, що ти зробив певню? А тут вочка вверх. Сказали, что. Так.
Это пивни знал? Так, а, вот сидушка, походу. А, не, это Call for Horses. И что, в чем прикол? Так, вот, так а тут выкликай. показывает девица наверх. Выкликай коня. Какая? Подожди, десь ми щось згубили тут з... Чого мы не схопили? Это просто назиральный пункт. Там ж не позначишь, О. что тут скриня есть. That's a good horse. Мы. А, ты на коне прям появился? Ну. Погнал. Опа-на. Назиральный... Вот что ты скриня, направо, кажется. Направо пойдешь, скриню знайдешь. Да, да, так, бачиш, тут є ще стрілки є. А, ти знайшов вже, так? Ну не, так маленький утик. Это скриня сама дали. Be nice, horse. Whoa, now. Ну, що-то тут уже нема ніяких стрілок. Ага. Опа-на. А что ты тут назираешь? Да, блядь! А, що ти півням зробив? Михач, що вони на тебе так агряться? Клип я видел. Може у тебе якийсь шмот наоборот їх приваблює? Нам, короче, дропнуться вниз треба. Угу. Там ось будиночок шире. У центрі. Так, я просто хочу залезть. Бо мені подалося, що тут щось лежало так само. Ні? Ну, гэта вот и А, есть. ні, це просто шлях сюди. Ніхто не думав, що придурки дропаться будуть. Опа-на. Фуего панц. Это от огню так Там само. А, ну бачиш, а мені здали знову не, якого да, от огню, хіроборю. от огню. У меня уже амаль весь набор гэтага самого есть. А я от не розумію, як я можу тоді для друку ось гэтай штуки використовувати? На халеру вони мені потрібні. Де я можу гэты 3D принтер знести? Какие штуки для друг? Ну, мне это все насыпает некие Resolver Materials, и там есть Gunpowder, ну, типа для Gunpowder? этого. Ага. Да, типа порох, и Suprema Bond некий. Угу. Что такое это? Suprema Bond that can be found in the la-la-la-la-la, used to build gadget and improve. Supremos at the workbench. Короче, она для поляпшення. Ладно, добре, тоді питання нема. Може і корисна реч. А ти куди вниз дропнувся ці де? Я вверх пошел. А там внизу є ще некая скринька, бачиш? Угу. Так это просто сдается. Не буду я коня красить. Нотаточка еще одна. Find Intel. Intercepted supplies. Так, а там ще одна зверху є, да? А, це ти на її поставив кропку. Угу. Спрейкон. Коник ще один. Коник это файно. Easy now. Easy. Так, що дасть? Whoa. Катушки. Опа. Suprema Bond. Так, а мне дала некую эту от вогню. Угу.
А тебе, видать, себе наступную дадуть. Хто відає, хто відає. Ну да, ну это все Так, ну перший все, город уровень. зачистили, пішли куди? Напевно, ось сюди. До Ідова. Погнали. Так, а я тебя не бачу. А, бачу. Так, а ты вниз хочешь нам дропнуться, ж треба йти як? Ні, я хочу коня взяти. А. Ну, добрий помисл. Don't worry. I'm a friend. І куди ти на коні? Ти будеш собі коня, блядь? А де там? Там немає другого. Там конюшня. Конюшня викликай. Зелена. А, я думал, там просто один и стоит на привязи. Сумму. Не-не-не, выкликаешь Всё. себе коня и поскакали. Понял. О, так. А я собі якого беру? Давай я собі білого беру. А, там різні кольори ти маєш. Да. А там один конь тільки, в різних кольорах. Ну так. Go. Так, чекай. А чому у меня... Блять, що за дичь? Що я натиснув? А на коне прискорюватися ж нельга, да? Здається, ні. І він Це стріляти тобі ні. одразу починає. Угу. От я таки що так і зробив. А як ти прискорюєш? Easy. А, на просто L3. натискаю на левую, да. Ух ти, ух ти. Whoa. Вау, яка луна пригожа. Бляха, як мені гэта плот обысть? Easy now. Whoa. Внутри? Хз. Ой, он молится. А, вон там некая скринька, бачиш? Что это? А, металл. Они сейчас красти покулин молятся. Можно. Скрасти. Нельга скрасти. Пошли в этих самых фашистов. О, еще скринька такая есть. Спинка затекла. Куда? На такую же самую. О, белый это твой. Так. Let's go. Don't worry. I'm a friend. Don't worry. Be happy. Не хвалюйся, щабак. Блін, шкода, що коня полічить нельга. Ну, типу, коли його Мгм. заб'ють, ведеш? Угу. То я одноразовий. Опа-на. Допоможем? Go now. Так. Конная полиция. Easy. Не, так ты же завалишь этого, не? Я думаю, с пистолетика постреляю. Бля, коник, живи! Не помирай, коли ласка.
блядь. Я его говорил, починить ты хотел. Я хотел починить коня. А я взял и помер. Ну что, пошли угну брать хоть. А, то тут есть еще один конь. Машина есть. Ну что, пошли червоненьких кошмарить. Давай. Тут побольше. А, так, можно надо пешим. Ти на машине подъехали. Давай на Давай этот на червоненький. машине. Bring the vehicle to vehicle pick. You will enable to call it from any vehicle pickup. Ага. Можно, короче, доставлять машины в это самое. И потом А, выкликать их. такие розные классные, да? No. Так, ну все, мы приехали. Да, пропоную просто з'їбатися із самохода, бо, звичайно, самоход роз'єбують у першу чергу. I tell you to steal yourself a tank. Я накажу скорости танк. Чи щось. О, блін, прикинь, я там нікого не бачу. А, ось бачу. Зараз мінус снайпер буде. Я буду артой твоей. Подмога сверху. Ну, бляха, ну я ж... А цікаво, этой бомбой можно развалить сирену? Зараз поспробуем. Не, Алихан. Ну, короче, гэта арта, это некий скам просто. О, там танк есть. Снайпер сверху на даху. И сзади тебя чел, около танка. Guerrilla, there's reinforcements closing in on your position. А я бегу кудись. Ну, кольцо збить чомусь. М'ясо буде якось, ні? Этого танка кольцо збити. Не это, не трапляем. Ой-ой-ой, тут, конечно, вообще пиздец набежало. Він капець як вообще б'є. О, я бачу тебе. On the road, heading to your position. Так, а де ще тут? Bad guys.
А що там ти за скриню не залутав? Я нічого не готов. А, Shit, Danny. Better watch your ass. They're sending in a tank. ну тут здається. Ну кажуть, що надо Нічого нема. так само танк прислали. А, я бачу його. Блять, а перескочить не можеш, слабий бик Іва. Ого, ти тут. То що він там робить? Все. Це ж маляли танк. Танкове побоїще. Перемога. Перемога. Привіт, кот. Ну, нарешті. Та, ми захопили, ми отсюда вже можемо викликати. Танки. О, а тут некая газелька у нас уже з'явилася. Некая А сюди газелька. можна поставити кулемет, але його нема? Що? Так, тут задание нам накидывают. У сенсі можна поставить кулемет. Сопроди реально можна поставить или нема. Так, а я не розумію, а де ось тут некий лут на другим поверсі? А тут ж нам ж ще ключі від бункера дали, до речі. Нам треба бункер знайти. Я знайшов його, до речі. Давай, вскривай. Ні, Що так, там? ні, я знайшов його звонку. Треба в охоту його знести. Шукаю в охоту бункер, короче. Окей. Опа. Ну, покуль я так і знайшов уваход на дах. Угу. Down with Anton. А, тут розпродаж чогось, а що не продає? Що ти продаєш? А, это продать, а набыть? Набыть новые супремы можно. Но вот что новые супремы не видно. И новую Це зброю. не бункер, видовочно. Кажется, ось тут мусить бути увоход. Не? Я знайшов. Знайшов? Ага. Так, и что тут Головне не цікавого? зустріти черепашок ніндзя. Бля, не лутается. А, у меня лутается. Юски, ну-ка. І ось зараз зброю, де це зброя? О, зараз нечто файненькое буде. Шмайсь. Стримлайн модерн. Некая фигня. Хочешь со шмайсера пошмалять? А тебе шмайсер дали? Ну, не, ну такі ж, ну я називається Streamline Modern, але виглядає як шмайсер. А. Ти не глядів ікон? Не, я просто побачив, що випало. Але не відкривав. МП-40 так званий. Ті, як я називається. МП-40, магчимо. Я не вельми коли щиро розбираюся. Ну так, такі у межах Counter-Strike. Call of Duty перший не грав? Грав.
Та коли то було, я тоді, блін, мені зараз 30. Коли то було перше Call of Duty, ти що? І ще щось питай. Такий сумненький бункер. Я думал, тут може побиться, можна буде Ну, ще з кимось. им самое головное это сброя. Зачинили нас. Покуль мы лазили. А, бачу, тут еще один выход был. Угу. А, это Так. мы залезли по інший бок. А, ну, до речі, мы тут можем еще некий коднейм Hornbill, фигня какая-то, и этот аванпост. Сразу два за это. Миссии? Тут недалеко. Ну да, такие Пистолетик. зачистки худшие за все. Пистолетик, давай на Ну. пистолетик. Давай только выкликаем нечто. Так, а тут худко, не? Во, просто с горы упасть. Ну давай. Кот, ну больно я же, ну хочу- что ты робишь, солнце? Я хочу шмайсик это поглядеть аж. Где это верстак? Ты ж без верстака можешь его поставить. Ну, я поглядеть. Хочу все ж таки, все. Видишь, на мапе 10 тут верстак. А, 8. Presidente Castillo se Carlos vaya. Montero will never be forgotten. Так, який О, сот? М-ка. А, ну у М-ки демедж больше, чем у калаша. Ну, по 40, так. Воно називається. Що його, які Ого. це саме? Ах, это скинчик только для МП-40. Мы скинчик значит. Не саму зброю. Не, у меня просто МП-40 есть. Ну так, ось ми знайшли скинчик для його. А у тебя нема МП-40? Окей. Есть. Компенсатор можна на його вставляти. Ну, як це по колхозному виглядає. Вау! А тут есть сапраўды пригожие скинчики, например, на калаш той же самый. Ну, Ну, такі типу, прям червоненькі. вау. Ой. Не, ну это пригоже и так. Добре, поїхали. Ну, а до речі, да, тут, кстати, крутий скинчик на його. На шмайсик? Прям пригоже, да, на смайсі. Прям Ну, офігенський. Прямо червоненький пошлий такий. самий. Угу. Вообще самый офігенний, мені здається, з тих, що тут є. Так, ну я уже маль прибег. А, ты поехал. Да, я вирішив, А, пума! що буде прості зробити так. Мясо. А тут гонки ніякі, а ну. А хіба це не те саме гонки? А ми ж повинні були пройти сьогодні. Це те самі гонки, на яких ми були. Бляха, захрас, ні? Прикинь, А, короче, ну що так. захрас. А що воно пістолетик показує в таким разі? Ні, пістолетик далі. А, не, гонки. А, ну, все. Я подумал, что пистолетик это гонки. О, там наші, гляді, оточили їх. Зараз ми разом з ними Видиш, я розберемо. впевнений, що це добре, що я на танки приїхав. Бо у їх так само є танк. Ну що, Михась, давай, залітай. Так, Добивай танк.
Ой-ой-ой, блядь. Ёбаный бобаный. Так, Я опа. ще скінчу. Ну, тоже пригоже, до речі. Ти дроп гэта не взяв? Ні, дроп? Який дроп? А, это не. За яким ми Я, приїхали? я за скинчиком приехал. Я думал, Ambush скинчик это все. completed. Что тобі дало? На Suprema Bond. I'm good. Що з танком відбуває? А, це... Гэта ты за ім ехал? Нам. Так, і тут, гляди, є ще аванпост, можемо його заїхати, зачистити на танки. Ну, конечно, давай. Я за кулемет. Давай. Тоді ти помреш тут. Ой, не, подожди, а У чому меня, не у меня села? шлем, давай я за кулемет, у меня шлем есть. Ну, Та блядь. ладно, не, давай, погнали. Brian, stop me now! Ой. Сядаем позручнее. Налево, налево. Не, я ж задом ехал. А, не надо, пусть завожу. Там конь, гляди. Добрая идея. Що там так Кай, я далеко напевно в отсюда обоход могу ехать? ще гранати кидать. Ну, так далеко в обоход ехать, певно. Так ти ж на танке, ти можеш і не в обоход. Чи там зусім не Да я не поїдеш. ведаю. Я не ведаю. Хто ведає, яка там дорога? Налево. О, заяц. Ну, трусик Паук, бежит. заяц. Ой, Не того я ты двоих забил. потушил. Ты не того забил. Ну, я двоих забил. Походу. По правому боку 10 А вертолет. где він? Высоко-высоко. Ну так, если ты вперед подъедешь трохи, то можно будет с ним побиться. А, треба їхати вперед. А, я його не бачу. А я улетел. Не, мне показывает, что он над нами здесь. А, не, да. Вот он. Недалеко. Улетел, але недалеко. Кто так робить? Так, я зараз хочу поспробувати, ці могу я справді кинуть гранату, наприклад, коли я танки сижу за кулеметом. Можешь на L1. А, за кулеметом Ну, так- колени не выполнены. Блять, куда я лететь? А где они, не бачу. Ой, это свой, Friendly Fire. Мы захопили, здається. Я випадково свого ще зафайрив. На коньяке прибей проскокал. Ну, і он допомогши прилетів. Оляха здорово. Я по ему Леха, по здорово, ногах, здорово. так само перешострелил. А потом так его не-не-не. Ну давай шукать, что тут цікавого есть.
Это некая заправка. Тут палево повинно быть. Так, догляд. Выходим из машины. Дак хантинг спот нашел я. Коли захотим на дака попалявать, то мы можем. Тут Юшки, ну, мне есть ключи от кульсти. Ну спробуй, бо тут все занято. Ой, занято, кажу, зачинено. Ну, у меня были. Ну, внутрь будинок. А, блін, тут. Я просто хожу по заправке, лутаюсь. Я отчинил все собрал там. А что это за мапа? Коллект. Ну все? Все? Здається, так. Пу-пу-пу, ну що, куди далі? Ух ти. Може на інші території не йди. А яка у нас основна місія? Так, а що тут такое? Ось бачиш, то ли зеленое, то ли бирюзовое. Это бассейн просто. Водиться. Угу. Не ведаю. А, чекаємо, тут. А де у нас основна місія? Так само не бачу. Ось є. А, вот Як у нас де по-блядськи. основна місія. Як по-блядськи зроблений. А, вон, все, побачу. Во. Death Warrant. Death Warrant какой-то. Угу. Ну, далеко. еще есть. Далеко. А мы так там были. Что самое пришпил. А Ти еще впевнений, нема. що ми там. Ну мы це же там були? по этих горах лазили. А, так а тут больше ничего нет, максимум они что-то не заробили Погнали там. его сюда, за кэшем. Куди? Я поставил метку. А, давай. А, і там треба кіл, Джозе, стоп. А, кратей, ми ще когось одного не забили. Да, Нам, ми... Я ж просто и кажу, что мы там были. Блін, а я вирішив пішим істи, да? Я викликаю самоход. Але ти так само можеш викликати. Ну, или... Ой-ой, що я там бахнув? О, машина приїхала. Куда нам? А, туда. Йотуфа. А ти куди? Ти не той бо. А, ти за скрині побіг? Чекай, я зараз під'їду до тебе ближей. А ти куди? А я не за скрині, я за місією побіг в інший бок. А, ні, Я щось пропонував по скрині спекш. Зараз, да. Я під'їжджаю до тебе тому. А ти на чому? Сама на танке? А я в машину. Не, машину викликав просто. Ага. Блять, раскидали каменёв по мапе. Не проехать. Полишу, здорово, танки. Ох, курва. Я на базе. Давай, шот там нам выпадет. Опа, АКМ. мне- О, вот это прикольно. А мне порох. Ось это прикольно. Ну что, пойдем до хоры до скринек таны? Да, чекай. Только я хочу это. Подожди, АКМ.
Бля, КМчик такой бодренький. А чим він лепий за калаш? Чи калаш лепий? Ні, ладно, калаш лепий все ж таки. У КМа трошечки демедж вишейший. Ні, як на танки довго. Ну, 2000 километров на танке, ну, не ведаю. Кем, блин, ну что? Выпустите. Це була пастка. Да, як вилізти зараз. Ти ж можеш, я ведаю. О, курва. А, да ладно. Що, не Ну, могу? не. Не, походу не. Я все, я перескочу. Тут ось двері, блін. А, дякую. Я буду ведать наступний раз, коли приеду. Я поки водички поп'ю. Приємно бути нікеровцем. Ух ти. Там машина зникла, бачив? Угу. Як грида відбулося. Давай мені туди поїхали. Перемістилася. О, так нам униз, походу. А ти мог тут стрибнути. Стой, там сумка некая. Може пішки збігаємо? Да, давай так и пешкой. думаю, да. Я вліво, ти вправо, давай. Тут каміна була. Я поміркались. Ну ты зараз это... Народишься, бо у меня Каміну тарелка хтось на поклав. тебе. Я тут до скрині добіг. І такі оп. І помер. Заводили пастку, ну Михася. Опа! Мне... Ого! Импот хелмет. Мне некий шлем знов дали. А мне не ведаю дали, чтобы я мог брать. Так, может, чем мабуть, сейчас дадут? А, ось дали, штанцы. 4-го уровня. Непогано. А где? Так, чекай. Иди типа за мапой. И уводите неким. Блин, а, конечно, шлем офигенный. Headgear. А это что робить? Блин, ну слухай. Я офигенский. Я буду им бегать. Где? О, Blast Defense. Офигеть. заводовалось. Здоровки. Так, у Як меня тобі мапа мой не шлем? заводовалась. Подивись на меня, як тобі мой шлем. А ты без шолома. У сенсі. Ну так. А як у меня А стоїть я в шолом? шоломі? Ти так. Мабуть, ну тут так зроблено, як я тебе бачив, як той так був, бачите, не відео. Ні, напевно. А який шолом, як називається? Impact Helmet MK2. А, у меня не импакт, у меня Рио только хелмет. А ти ведаєш, що можна одеть любий шолом, Блядь. типу, ну, а Що потім ти наверх, хочеш? як... Откуда Як я скінчик. взявся, блядь? Що это за трындець? Що їм треба від мене всім? А, Ти ні. погляді які. Що, знову доколупалися до тебе? Ну, Блін, реально, у мене чомусь ці... Йойгети не закриває. Твар. А чому? а у А тебе схерали? импакт. У тебя импакт, а у меня и это. Блін, а подивися, зараз так само у мене нема шолома. Так. Да що это, як это називається? Що за скам? Ну ось, я от обираю шалон. О, штанцы. Ой-ой-ой, а хто мене завалив? А, там некий чел нас валит. Миха... Блядь. Ага. А я у меня Я так само стоял в инвентаре, меня забили.
А я штанцы зато поменял. Поспел. Поспел, ну. До смерти Переоделся. поменять штанцы. Ну, то добре уже. Не у брудных ховать будуть. Где мы? Ну, прикладно. А, ну, Двести. там ті були. Так. Ну, Але мене турбує, чому я без шолома. По скриньку треба збігати нам. Так, давай. Давай машину викликаю. Да, тут 200 метров, это понты бегши. 200 метрів. Угу. О, сусляняти. А напевно, а можна ці одного забити? Ignore that scratch. Wasn't me. Можна, суслянятко. Ой, пробач мені суслянятко. Ти суслянятку забив? Угу. Мені цікаво було, можна ли з його м'яса залутати. Так это та база, яку ми захопили, де пістолетик був. Але чому вона червоним все ще? Ну, тому що ми її она не захоплювати. Тут є об'єкти, криті, які не захоплювати чомусь. Нафіга тоді такі об'єкти треба? Просто б зникали з мапи. О, я знайшов, походу, з... А, ні. Думав, забаговане місце, про яке не пройти. Ебать ты танк. Нам на другий берег, конечно. Там зверху enemy. Угу. А, міна. Да-да-да, ось я на її подорвався. Я так само трошки. Що відбувається? О, мені глови здали Фуего какие-то. хелмет некий. А, ну вот, типа, походу тебе такий шаломчик. Fire Protection не кидай. Да. Подожди, а вот это что робит? А, импрув. А, этот кнайф, это класс, это я покину. Я люблю ножом биться. Але мене турбує, чому мені шалом не пронається. Максима там десь щось в наладках вибрав, как все сюди. Її голова була бачна. А, вось як. Типа можна сховати. Все, я зрозумів. Прикол. Все, я в шаломі. Блядство. Подзвись на мене. Ага, в шаломе зараз. Бля, там вантажники спаривают. Але я больше не в штанах, які машини ремонтують, коли що. Да, вони і так собі справлялись, коли широ. А ти на во що спинився? Вон там огночка. А. Так, тут ще набойники. Ну, здається, все. Здається. Погнали. Льоха, дякую за оружие. Дякую за оружие. Да блять, я знову не на ту кнопку натиснув. А на яку стрілять? На L1. Ningún problema.
Да і можна випадково, мені здається, і цивільних завалити. Право. А мне показывают... А, ты за скриней? Okay, careful. Так, а що далі куди? Так, скринька. Що тобі дала? М60 НВ. Ну, приємненько. А мені просто порох. Некий такий кулеметик. Ох, это ж это самое. Мактега. А куда мы можем здесь шмальнуть? Куда мы можем здесь шмальнуть? Никуда не можем. Может быть, вот тут стости есть? О, тут стости есть. Ой-ой-ой. Неприємно. Это ты по мне шмальнул, дякуй. Но я не по тебе шмалял. Але там был уже я. Там просто А я вельми такой долго иду, лечить. просто пролетаю. Буп. Але добре прилетіло, я тобі скажу. Є ще хто-нибудь там? Мені здається. Я зараз будинок перевіряю, але... Тобно, що чисто. Ну, такий лут. Так, ось там десь хтось є. А где? А вот и в лесе хватит. Бля, самая бессенсовная зброя в гульні. Ну, да, серйозно, чомусь вона їх не дамажить з усім. Тобто, коли ти по мне кинув, у мене 2 хп засталося со 100. І коли по їх кидаєш, то їм вообще похер. Где я просто не трапляю никуда. Ну. Так, ну мне кажется, що все полуталося. Все собралося. Там скринька, до речі, 200 метрів угору. 200? Ну это то, куда я поставил, так? Так, напевно. Ой-ой, что у меня подвисает. Подлагивает конкретно. Так что, мы пешим пойдем до скрини? А, тут некий аванпост еще, дивись, некий вон стяг сверху. Неправильный. Неправильно. Неправильно. А, бачу. А що він тут робить? А, это ПВО, походу. Давай разберемся. Это пункт ПВО. Я только свинок Так, тут чую. дики. Некие дики, да. Можливо, ми їх уже О. знищили просто. Баносы будешь? Ті вони ще не побудовані. Але червоним горить. Від чого нам говорить, ти нічого не знаєш? Магчыма не побудований. Так, але чекай, тут некая скринька, якою можна залутати, я її просто не бачу. А, ось все, знайшов. Там гранатка до тебе полетела. Я не МП гранати ніякі кидаю. Так.
Ось там на горі. Угу. Бігу. На водонапорку біжить. Водонапорку бачиш? Так, та я Ось не треба на рухаюсь. її. А, там зіплайнчик. Угу. Так, а як тут де лестниця? Ось. Гляди. Угу. Угу. Читай. Трак за тракер. Так, і що, це вот на это Японія внутрішній шибок працює тільки, так? Угу. Угу. Поподос. Як ми туди заліземо? Як кажуть. А, вон, бачу. Ось, махчимо ось туди. Куди? Ну, ти про лівий бок, а я про правий пішов. Ти справа пішов? Угу. Ну, добре. Бо зліва нічого нема. Так, все, я на йой. Судовно. Мені дали О, Suprema о, о. Bond. Dark Tech Hoodie. А, прикольно, надо поглядеть, что это. Dark Худи? Tech Hoodie. Угу. Некая прикольная, выглядая прикольно. Так, хамелеон. Slow down detection speed without affecting. Короче, оно типа замедляет этот... что тебя детектит. Угу. Прикольно. Ну, Стелс. прикольно. Ну, стелс. Но мне все равно покуль больше подобается та, что у меня есть. А, я на reduced movement. Нам треба стрибати По, вниз. по ось сутности туди. тоже стелсовская штука. Ну, униз... А где это? Я не бачу. А, ты на другую скринку пошел же? Угу. Погнали. О, порох. Угу. Тобі так само порох дала? Так. Там у тунелі хтось ще є. Але я нікого не бачу. Ні, нема, я нікого не бачу тут. На мапі. Пусто. Мабуть, вони з гори сидять над тунелем. Да, над тунелем сидять. Вірогодно. У тунелі Вон він пусто. бігає. А, до речі, прикольний тут тунель такий. Лазанья. Вон він бігає. А, так тут в туннелі так само можна позачищати їх. Пару штучек у туннелі є. Та ти помреш чи ні? А ти, до речі, в Ark Raiders не гуляєш? Ні, Чому? не віда, вона є на PlayStation. Здається, так. Безкоштовне. А, напевно, ні. Ну, це довольно. А у тебе, до речі, аккаунт якого регіону зараз? Турецький? Польський. Польський? А от у мене не польський. А як ти нормально... А як ти платиш? Как не буває? А.
Ой, я по йому потрапив нарешті. Ну, а ти где-то у крамі набиваєш? Чи просто хтось це набиває? Ну, просто Ну, цікаво. я шукаю. Де подешевше. А. До речі, там, де я звичайно набивав, тому що перестали приймати карту. Ну, я тобі, до речі, можу набивати, коли хочеш. Угу. А як я тобі буду віддавати? Можеш мені на білоруську картку гроші кидати просто. А, да? Угу. Ну, коли що? То можем. Ну, просто коли, да. Бо я все одно у Польщі. Мне просто часом потрібні пеньонзи на білоруській картці, там, оплатити щось. Там, наприклад, матулі кветки на день народження замовити, ведеш там. Подарунок який-нибудь зробити близьким, да. А переводить з комісією, тому так Ну, можна, так, і, можна, і, ти без комісії одразу заплатиш, і я без комісії отримаю пеньонзи. Ну, якби Ти ще зручно. по тунелю що дишся? Не, я уже вышел, я уже хожу тут коля нашей машины. А, ты уже коля нашей машины. Так, ну я пропоную ехать на миссию. Чи лететь? Давай лететь. Самолет. Давай лететь. А тут можно выкликать Вон хеликоптер? самолет я Тут поставил. хеликоптер, напевно, пункт, не. поставил пункт, где можно выкликать. Ну давай. Блин, 200 метров, конечно. Бамбуку захват. Лазанья ранг 5. Going from... Далековато, я чекаю Не, тебя. беги, за тебя телепакнуся зараз. Наоборот будет лепше. Тебе не треба? Добре. Я думаю, может, ты просто там что-то шукаешь, ходишь, чтобы тебя не забило. Не. Можешь телепортовать. Давай, телепортуй. Я ну не хочешь меня телепортовать. Может, что я без самохода? А что, не ты уже ведаю. погиб или не погиб? Не, я бегу. О, телепортнула. Нарешті. Дочекались. Сідай за стерно, чи що воно там, як там називається, ну? Штурвал. Чекай, опа. Чекай. Еще не взлетай. У меня не хочет садиться чомусь. Там треба Ну, реально... назад кудись там конкретно назад направить. Господи, не могли нормально это зробить бокс. Сел? Да. А давай это песню просто зменим трошечки. Давай. Колись в мене була хлопців рота. Не одному я дала коло плота. О, там снайпер, гляди. Я дала коло плота, дала ніж. Слухай, есть такое питання. Я можу одну штучку нажать. Там якби нічого такого, але цікаво просто забанять. Ну, это ж Twitch не повинен забанить. Не Это повинен. просто наше искалеченное воображение. Ты ж ведаешь ось эту песню мем? Не ведаю. Не ведаешь? Ведаю. О, ты раз. О, ты раз. А який там хороший текст, трек. до речі? А який там текст, до речі? А я не ведаю докладно так само. Бля, ну ти за хорами чи що? Что-то Ураз, там что-то Де Ураз или что-то такое. Не за хорами. Хлопцы, а вы что за песни спеваете? Да, разные. Мы прилетели. А чому я не бачив, куди садиться-то? У меня есть песня про небо, ось. Так само там. Так, а почекай, ти далеко ще треба летіти? 200 Не, метрів? мы прилетели. Мне чомусь тебе не показываете пункт. Я не что Ну то я стрибаю тоді. Блять, а чому я не садиться? Зараз я тебе посажу. Я тебе сел? Почекай, у меня нечто зламалося з мапой.
Як это? Що я натиснув? Place waypoint. Не тракає. Угу. Я покуль буду тебе защищать. А? Буду стоять стеной У меня у зникло. обороне. У меня зникло зовсім з мапи на от пункт. Ого. Это багует, хоча з усього гульня. У мене пункти зникають тут просто. Я бачу, коли що його. Воу, пів-пів, хлопці, що за пісня? Это Михайло доброму на вулиці. Пів-пів. Любого Здоровки, кінта. здоровки. Що, знов купив пів, знов купив пів. Ого, есть. А чому зброя не міняється? Іди ти. Де ти? А, у нього голова железная. Да хопить по мне стрелять, бляха. Похилимся. Оп. Ховався. Found you. Bang bang. Бэнг-бэнг. Motherfucker. Гэнг-бэнг. Motherfucker. Все, виконали миссию. Ну так, можна лутаться, тут некого лута до холеры. Бля, гляди, анальная пробка. Помни анальной пробки. Где? А вот я тут стою, коля его. Бля, меня сейчас забьют. Меня забьют, коля помнику анальной пробки. Во-во-во, дивись, Вась. А что это? Ага. Я Натурально, на не? автомате взял. А что у меня хотя за экзоскелет? Это... Бляха. Это не экзоскелет, это бронешит. Espada is done. А, все, мы только что выкинули. See? They're gone. Кто стреляет по мне? All of them. Nanny, I don't know how to thank you. This is justice for Papa. It's more than that. А я, до речі, не бачу нікого більше. А, ось там вон, где-то вот тут Где боком. хоть есть? That's right. That's fucking right. А тут где? Да, ось он. Граната. Не долетела. Операция выиграна. Шмри. Ой, Льох, дякую за подаруночок ще один, дякую тобі велике. А тут так они плавают, это самое. Акулы. Ненавиджу телебачення. Так, Откуда музыка играет? з будинка, напевно. Кто только здоровался за бойство. Так, тут хтось ще один забагавав в текстурках. Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блин. Курва. Ой, мне в дупе. Да откуда я нахраю? А тебе она раздражняет? А, вот. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А як выключить? Ой, не люди. А може по динаміку стрельнуть, не? Не працює. А чому я не можу про сплот гэты перелезти, курва? А, все, она доиграла. Не. Ну, походу, ніяк. Ніяк, походу. Ці, магчыма, тут дзесьці ёсць станцыя, на якую гэта перадаецца все. Угу. А, не, вот магнітолу я выключу. О, я на пуму поляваць. Серьезно? Ага. Она на коня полює. А я на пуму. Ах ты ж кура. Прикинь, она реально на коня полює. Она, походу, коня и съела нашего. Да, она коня съела. Ах ты ж курва. Так я так само на пуму попалюю. А? Все? Все? Як тут? А що не працює?
Ля, она плавает. Бляха, что за похуйная Блин, хуйня? она реально коня съела. Не чмурець. Дзе саведучая? Саведучая пакуль адпачывае дзесьці на серверах. Так, а ты дзе? А, ты там некі асабняк чысціш. Не, я, блин, гляжу, як мне пофиксить мапу, блин, я не працую, у меня мапа. И она мне не показывает, где что есть. Видишь, что ты кажешь, там 200 метров там до скрини. А, табе не паказвае? А мне не показывает. Ну. Не Пума, а Рыта. Але гэта беларусікі з вышэйшай адукацыяй. Дзякуй, што адукоўваеце нас. Для мяне агулам усе паласатыя аднолькавыя. Я максимум там ось тыгра, пантэру і каго яшчэ льва магу адрозніць. Ну і хатні кот, зразумела. З кашачых гэта мой максимум. Так, а что если на какое у нас основное задание зараз? А я вже і забыв. У нас нема. Мы що, все виконали, що хотіли? Ну, все, що побрали, так? Так, здається, так. Ты горишь. Я? Да. Нет. Я в тебя молик кинул. Подожди, а Friendly Fire есть тут? Тут нету ж Friendly Fire, нема. нет? Нема. Так, что у нас по миссиях? Треба не их это зрозуміти. Нам треба добратися до Джо Кастілю неким чином, чи що? Adios. Що по миссиях? А, та я дивлюся. Так. Ну, у меня так само на мапі не показує зараз ніяких активних місій. Типу, так, place waypoint. Тут зазуміться. Ну, верагодна, так. А, почекай, вось, ёсць некі Paradise Lost Operation. Походу, вот нам туды. Сверху, там, на Эсперанзе. Эсперанза, где локация ранг 9. И еще есть мид Максимас Матанзас на Балансерос. Это снизу. Балансерос. Где это? Это внизу Балансерос, Ага. там ранг 4. И под Балансерос одразу так само на замке Есть, так. Архипелаго. Так само есть некие 4-ранговая миссия. Угу. Ну, я бы шел одразу на Эсперанзу, ранг 9. Хера нет. Ну так, так. А я в самом низе гляди, у Шерия Пердида. Сиера Пердида. Там так само. А, Сиера Перди. Да, так само. Ну, она далеко, верми. Эль Тигре. Не, так а пошли одразу. Подожди, так да, так мы на Диего Кастильо зараз тогда будем полявать. Чекай. А, гляди, мы насамрэч можем адразу пайсці, бо мы Джозеф Кастильо завалили толькі що, і мы можем адразу ісці на Антона Кастильо спрабаваць, бо стрелка показвае, що на яго можна ісці. Але гэта 9 ранг, а у нас 5 ранг зараз. То бишь, типу, у нас могуць просто тэорыі раз'ябаць. Подожди, нет, Не хочу прывітанне. Paradise Lost это 7 ранг. Михась, тебе прывітанне ад Капітан. Лёхі. Это мапа 9 рангу, а Paradise Lost сама миссия 7 рангу, так? Ну так.
А Twitch да халеры жрэ. Больш, чым TikTok жрэ, каб глядзець. Так, ну у нас зараз з тобой 5... А, не, чакай, не, які у нас ранг з тобой? Як ви зразумець, які у нас ранги? Не хвилин, по 5-му спокійно бігаємо. А, ми 8-й. конечно. У нас Можем, 8-й конечно. ранг зараз. Можем на Можем, 9-й пойти, у нас 8-й ранг. Можем. Я думаю, можем. Погнали, бери его, хеликоптер. Погнали. И он там якраз Хеликоптер? файно запаркованы. Мабуть, Ну, это самоліт? самолет. Давай. Але у меня ось чомусь ці пункт не ставить. Так, я поставил. Ну, могу я полететь, але я Почекай, не почекай, отказываю тут за треба доброе ПВО збити. приземление. Сідай. Готово? Так, у меня ж... Не, я чомусь себе знову не могу на эту... Не, все, залажу. Залез Всё, есть. внутри, взлетаем. Мабуть, І тут трошки треба традиційно. натиснути. Треба музику включить. А далеко нам ще? Не. Та я не бачу, де це пункт. Просто лети и все. Я тебе скажу, коли мы долетим. Я ну просто не Але там позначав мені ПВО вообще. хутка. Вправее возьми, сейчас ПВО будет. Возьми правее, зараз ПВО будет. ПВО это не страшно. Хух, да, ПВО облетели. Зараз навпрост лети десь і праз кілометр буде ПВО ще одно. Ще ПВО буде? Угу. Я пропоную... Ось коли мост перелетим, коли реку перелетим, туди от у лес, там буде зона деяния ПВО. Ось та, это самая червоненькая стрелочка, это А, только нам треба. да. Все, ось зараз перелетаем сюда, і тут ПВО. Тебя б'є, гляди. Чекай. А треба Ось зліва, до речі, це і є ПВО. Виглядає як запретна зона. Ну, типа нас одразу в'їбало? Ну, по скрипту так. Да ну, так а навіщо що тоді її показувати на мапі? Не ведаю. Не, зараз спробуємо стелсом пешим. Чекай, а в сенсі нас обратно сюди закинуло? Ну так. А як ти хотів? Ну курва. Ну так не весело. Пошли на Совсем не архипелаг. весело. Ладно, погнали на архипелаг. Бля, то який бок. Ну, зараз там самолету нема, так? Так. И не выкликать. А, не, подожди. А, не, да, я далеко будет. Не сможем. Але, тут же у нас база. А, не, ладно, не, далеко база. Там, где самолет Acquire можно all взять. Jonas weapon. Can steal. More weapons will be. Блин, а кто нас знищил? Нас машина сбил. Тебя задавил грузовик. Ох ты ж. Покупают это правы. Стоит на дороге. Так, I can steal more detected uranium from anti-aircraft. Ага. More weapons will be relevant. Так. I've got enough. For something new. Watch my back, I'm reloading! Як мне змінити щось? Мабуть, на гэта Что не... ты шукаешь там?
Я намагаюся вігнуть гэта самае. Мапу, каб у меня надлюстровывалось все. Давай, я пакуль. О, там танк едзе, там танк едзе. Трымаю ў курсе. А що так мимо все пойшло? Да он меня тоже, загляди. О, трапил. Серьезно, так мало гранатомет здымае танку? На халяру такі гранатомет потребен. Я все еще не бачу. Вау, что-то в меня въебали от кульсти. Мабуть, есть некие налады. Где гэта отключаю? Може там внутри треба щось типа щелкать, типу стрелок злева, не ведаю. Идти на центр. Видео, не. А, не, ну, геймплей, подожди. напевно. У геймплея будет, правильно? Автостив, Нет, коли у тебя автоматик, были зникли, disable. то магчыма ты просто націснув щось на мапе. Так а что я натиснул? Ну тут загадка. Тут нема таких кнопок. У меня зникаюць толькі калі я аддаляю. А калі я приближаю, то у меня все з'яўляецца зноў. Ну, есть такое, так. Ну, это рэч вельмі тупа і незручна. Я не ведаю, хто гэты інтэрфейс рабіў. Но у тебя зараз вось гэта жоўтае там показывает 10 далёка, да? Оно не жоўтае, оно белае. Ну, белое. Угу. А жоўтае мне показывае знізу. Супрэмасі. Там замак архіпелагу. Я нарэшце, мабыць, прапаную уже і закончыць. Можем. Бо я так Бо само я я ж вчора трохи лёг стаміўся. дзесьці о 4 ранку. Потым сёння прачнуўся о 7. Таму я так трошачкі такая амёбка. Я агулам не ведаю, як я жыву яшчэ. Можна вось с этими разобраться. Fight or run. Може не Это мы некий квест открыли, ці що? Не, гэта узровень розыску. Ну, пошуку поднялся. А, так ну, а Маша максимальный стал. Ну. Гэта Ось вось калі гэта мы іх трошки далі. забиваєш. А, вось ПВО, не? Ці оно вже знищене, напевно. Знищено, это і то. Оуклік. Все, ми збігли, типу. Ну, виглядає як ПВО. А, ну бось ми позбігали гэта саму оганю. А чорт. Трошки головокруження вам додав. Ну все, тоді що, будемо скончити? Ну. Бо я пам'ятаю, що ми у минулий раз, коли хотіли скончити, ми потім ще 2 години не могли скончити. Да, все, давай. Давай будем скончивать. Зараз зайдем до когось-нибудь рейдик. Ну, у меня нема глядачів на рейдик, сорі, нестety. Ти рейдиш сьогодні в соло. Кто сегодня у нас? У нас сегодня есть Люси, есть Кривичанка, есть Тодди. 100 годов у их не были. Давайте, напевно, до його і сходим. Передавайте так само всім привітання. Ну, всім вітанки. Рейдери. Да. І всім дякую, хто заходив, хто дивився, TikTok, Гуляйте дякую. добре відеогульні і побачимося завтра.